тепло, тепло!» – вигукувала дзвінким голосом Аврелія. Увесь гурт на чолі з абатом Сюреном зайшов у альтанку і почав нишпорити в ній. «Холодно, холодно!» – кричала панночка, яку веселили ці марні шукання. Але один синів Мафра, піднявши вазон для квітів, знайшов там згорнуту в четвер хусточку. «Оце здоровило Аврелія могла б запхнути її собі в рот», – сказала пані Палок. «Там все досить місця, і ніхто б не подумав там її шукати». Пан Палок спинив її лютим поглядом. Він не дозволяв їй тепер сказати жодного уїдливого слова. Побоюючись, що пан Декондемен почув її слова, він промовив: «Яка чудова молодь!» «Мій любий друже», – казав тим часом інспектор лісного відомства панові Дебурде, «ваш успіх забезпечений, тільки будьте обережні в Парижі. Мені відомо з цілком певних джерел, що уряд вирішив вжити рішучих заходів, якщо опозиція буде йому на перешкоді». Колишній префект занепокоєно глянув на пана Декондамена, питаючи сам себе, чи не глузує той з нього. Пан де Пекер де Соле тільки всміхнувся, погладжуючи вуса. Потім розмова стала знову загальною, і панові де Бурде здавалося, що всі дуже тактовно і скромно поздоровляють його з майбутньою перемогою. Він цілу годину втішався своєю славою. «Дивна річ, як швидко достигає виноград на сонці», – зауважив абат Бурет, який весь час сидів на своєму місці і дивився вгору на альтанку. «На півночі, – пояснив лікар Порк'є, – виноград достигає тільки тоді, коли звільнити грона з-під листя». На цю тему почалася суперечка. Раптом Северен закричав: «Тепло, тепло!» Але він так нехитро сховав хусточку, повісивши її на зовнішньому боці садової хвіртки, що абат Сюрен враз її знайшов. Коли ж абат Сюрен сховав хусточку, вся молодь марно шукала її по всьому саду близько півгодини, і нарешті всі визнали, що не можуть її знайти. Тоді абат показав її в самій середині однієї клумби, де вона лежала, згорнута так майстерно, що здавалась білим камінцем. Це був найбільш вдалий номер з усієї гри. Звістка про те, що уряд відмовляється висунути свого кандидата, враз поширилась по всьому місту і викликала велике хвилювання. Логічним наслідком цієї відмови було занепокоєння різних угрупувань, кожне з яких розраховувало на те, що частина голосів відійде на офіційного кандидата, і воно переможе своїх суперників. Маркіз де ля Гріфуль, пан де Бурде, шапкар Морен, мабуть, дістали приблизно по третині всіх голосів. Безперечно, було б перебалотування, і бозна хто взяв би гору в другому турі. Правда, говорили ще про четвертого кандидата, імені якого ніхто не міг назвати, людину доброї волі, яка, можливо, задовольнила б усіх. Виборці Пласана, охоплені страхом, відколи вони відчули узду на своїй шиї, тільки й бажали порозумітися і вибрати із своїх громадян прийнятого для всіх партій. «Уряд даремно поводиться з нами, як з неслухняними дітьми», – говорили ображені тонкі політики з комерційного клубу. «Ще скажуть, що наше місто є вогнищем революції. Коли б влада висунула пристойного кандидата, ми всі голосували б за нього. Супрефект говорив про якусь науку. Ну, а ми не хочемо ніякої науки. Ми зуміємо самі знайти кандидата. Покажемо, що Пласан є місто здорового розуму і справжньої свободи». І почали шукати. Але кандидати, висунуті друзями або зацікавленими особами, тільки посилювали замішання. За один тиждень в Пласані з'явилося більше 20 кандидатів. Пані Рогон, стривожившись, не розуміючи нічого, пішла до абата Фожа, люта на супрефекта. Пекер де Соле – осел, дженджик, манекен, придатний лише для прикрашення якого-небудь великосвітського салону. Він уже один раз допустив, що уряд зазнав поразки, і тепер він остаточно скомпрометує його своєю безглуздою байдужістю. «Заспокойтеся», – всміхаючись, сказав священник. «На цей раз пан Пекер де Соле тільки кориться. Перемогу забезпечено». «Ех, ви ж навіть не маєте кандидата», – вигукнула вона. «Де ваш кандидат?» Тоді він розгорнув перед нею свій план. Вона схвалила його, як жінка розумна, проте назване абатом ім'я страшенно її здивувало. «Як?» – мовила вона. «Це його ви вибрали?» «Ніхто ніколи про нього не думав, запевняю вас». «Сподіваюсь», – знову сміхаючись сказав священник.
Нам і потрібний був такий кандидат, про якого ніхто б не думав, і якого всі могли б прийняти, не вважаючи себе скомпрометованими. Потім, з одвертістю сильної людини, яка погоджується пояснити свою поведінку, він провадив далі. «Я повинен багато за що подякувати вам. Ви допомогли мені уникнути безлічі помилок. Я дивився вперед на мету і не бачив наставлених мені тенет, в яких я міг заплутатися і скрутити собі в'язи. Хвалити Бога, ця дрібна нерозумна гра скінчилася, я можу вже поводитися вільно. Щодо мого вибору, то він добрий, будьте певні. На другий же день після мого приїзду в Пласан я почав шукати підхожої людини і не знайшов нікого, крім нього. Він згідливий, дуже розумний, дуже енергійний. Він зумів не посваритися ні з ким до цього часу. Отже, немає дріб'язкового чистолюбства. Я знаю, що ви ставитеся до нього не дуже прихильно, тому я досі не називав вам його імені. Але ви помиляєтесь. Ви побачите, як він швидко піде вгору, тільки-но встромить ногу в стремено. Він помре сенатором. Що мене змусило остаточно спинитися на ньому, то це історії про те, як він розбагатів. Тричі він прощав свою дружину, спійману з коханцем на гарячому, одержуючи за це щоразу 100 000 франків від свого йолопа-тестя. Якщо він справді нажив собі гроші таким способом, то цей молодець буде дуже корисний у Парижі для деяких справ. О, ви можете шукати скільки завгодно, але другого такого в Пласані не знайдете. Решта дурні. «Виходить, ви робите урядові подарунок?» – сміючись сказала Фелісіте. Вона дала переконати себе, і на другий день ім'я Делангра полетіло з одного кінця міста у другий. Говорили, що його друзі доклали багато сил, щоб умовити його висунути свою кандидатуру. Він дуже довго відмовлявся, повторюючи, що не вартий цього, що він не політик, що пани де ля Гріфуль і де Бурде, навпаки, мають значно більший досвід у політичних справах. І вже потім, коли йому почали доводити, що Пласану потрібен саме депутат, який стоїть поза партіями, він дав згоду і тут же якнайдетальніше виклав свої переконання. Було вирішено, що він увійде в палату не для того, щоб стояти в опозиції до уряду, але й не для того, щоб усьому його підтримувати. Він вважатиме себе виключно представником інтересів міста. Взагалі він завжди голосуватиме за свободу в умовах порядку і за порядок в умовах свободи. Крім того, він залишиться мером Пласана, щоб показати, що роль, яку він погоджується взяти на себе, це роль суто адміністративна, примирлива. Ці слова всім здалися надзвичайно розумними. Тонкі політики з комерційного клубу того самого вечора на випередки повторювали. «Я ж казав, Делангр – це людина, яка нам потрібна. Я хотів би знати, що скаже супрефект, коли з урн виймуть ім'я мера. Сподіваюсь, нас не обвинуватять у тому, що ми голосували як капризні школярі. Ще менше можуть нам закинути, що ми стали навколішки перед уряд. Якби імперія дістала ще кілька таких уроків, справи пішли б далеко краще». Це була порохова нитка. Міну було закладено, досить було іскри. В усіх кінцях міста, в усіх трьох кварталах, у кожному будинку, в кожній родині тільки й чути було ім'я Делангра з цілим хором похвал. Він став довгожданим месією, спасителем, який з'явився вранці і якого вже обожнювали ввечері. В ризницях, у сповідальнях теж вимовляли ім'я Делангра. Воно віддавалося луною під склепінням собору, звучало з кафедр приміських церков, його побожно передавали з уст в уста. Воно дійшло до найдальших будинків побожних парафіян. Священники носили його в згортках своїх сутан. Абат Бурет надавав йому спокійної поважності свого гладкого черева, абат Сюрен – принадності своєї усмішки, монсеньйор Руссело – чарівності свого пастирського благословення. Дами тільки й говорили про пана Делангра, про його чудову вдачу, тонке й розумне обличчя. Пані Растуаль злегка червоніла, пані Палок ставала майже гарною від свого запалу, а пані де Кондамен ладна була битись за нього віялом і приваблювала серця тих, хто обіцяв віддати йому свої голоси, ніжно потискуючи їм руки. Нарешті молодіжний клуб запалився любов'ю до пана Делангра.
Северен вважав його героєм, а Гільйом і брати Мафр завойовували симпатію до нього в міських клубах розпусти. Навіть малі негідниці з притулку Пречистої Діви, граючи в корки з підмайстрами-дубильниками в безлюдних завулках коло міського валу, теж вихваляли високі якості пана де Лангра. У день виборів на його боці виявилась переважна більшість. Все місто наче змовилося. Маркіз де ля Гріфуль і пан де Бурде, обоє вкрай розлючені, кричали про зраду і зняли свої кандидатури. Отже, пан де Лангр залишився сам проти шапкаря Морена, який дістав 1500 голосів непохитних республіканців з передмістя. За мера голосували навколишні села, бонапартисти, буржуа, клерикали з нового міста, дрібні крамарі з старого кварталу, навіть кілька простодушних роялістів з кварталу Святого Марка. Аристократи, що мешкали тут, утримались. Де Лангр дістав 33 тисячі голосів. Справу вели так спритно, перемогу здобули так блискавично, що Пласан увечері після виборів був просто приголомшений такою своєю одностайністю. Місто думало, що йому приснився якийсь героїчний сон, що якась могутня рука одним ударом викликала з-під землі ці 33 тисячі виборців, цю трохи навіть страшну армію, сили якої досі ніхто не підозрював. Політики з комерційного клубу розгублено поглядали один на одного, як люди збентежені перемогою. Увечері товариство пана Растуаля зійшлося з товариством пана Пекера де Соле, щоб відсвяткувати перемогу в маленькій вітальні супрефектури, яка виходила вікнами в садок. Пили чай. Велика перемога, здобута того дня, остаточно з'єднала обидва гуртки. Всі постійні відвідувачі були сьогодні тут. «Я не був у постійній опозиції ні до одного уряду», – заявив пан Растугаль, простягаючи руку за печивом, яке йому передавав пан Пекер де Соле. «Магістратура не повинна цікавитися політичною боротьбою. Я мушу визнати, що імперія вже зробила дуже багато і покликана зробити ще більше, якщо йтиме і далі шляхом справедливості і свободи». Супрефект уклонився, наче цю похвалу було адресовано особисто йому. Пан Растуаль напередодні прочитав у урядовому віснику, що його сина Северена призначено помічником прокурора у Фавероль. Багато говорили також про заручене Люсьєна де Лангера із старшою панною Растуаль. «Так, ця справа вирішена», – пошепки відповів пан де Кондамен пані Палок, що спитала його про це. Він вибрав Анжеліну, хоч, здається, більше хотів Аврелію, але йому дали зрозуміти, що не можна видати заміж молодшу раніше від старшої. «Анжеліну, ви певні?» – уїдливо прошевотіла пані Палок. «Мені здавалося, що Анжеліна схожа...» Інспектор лісного відомства, сміхаючись, приклав пальця до губів. «Зрештою, хай буде, як буде, правда? Віднині зв'язок між двома родинами стане міцнішим. Тепер всі ми друзі. Палок чекає ордена. Я вважаю, що все йде чудово». Пан де Лангер прибув дуже пізно. Його зустріли справжньою овацією. Пані де Кондамен щойно сповістила лікаря Порк'є про призначення його сина Гільйома начальником пошти. Вона щедро розсипала приємні новини, казала, що абат Бурет буде на той рік старшим вікарієм монсеньора, обіцяла сан єпіскопа абатові Сурену, перш ніж йому мине 40 років, а пана Мафра повідомила, що він матиме орден. «Підолашний Бурде», – сказав, зіткнувши пан Растуаль. «Нема чого його жаліти», – весело вигукнула пані де Кондамен. «Я беру на себе заспокоїти його. Палата депутатів – зовсім не його справа, йому потрібна префектура. Скажіть Бурде, що з часом йому знайдуть префектуру». Товариство розвеселилось. Люб'язність красуні Октавії і її бажання зробити кожному щось приємне викликали у всіх захоплення. Справді, вона поводилась як господиня у супрефектурі. Вона панувала тут, і вона знов-таки дала кілька практичних порад панові де Лангру щодо місця, яке він займав в законодавчих зборах. Вона відвела його набік і запропонувала познайомити його з впливовими особами, що він сприйняв з великою вдячністю. Перед 11-ю годиною пан де Кондамен запропонував зробити в саду ілюмінацію, але його дружина трохи охолодила запал гостей, зауваживши, що не зовсім зручно, бо могли б подумати, ніби тут глузують з міста. «А як же абат Феніль?» – раптом спитала пані де Кондамен, абата Фожа, відводячи його у віконну нішу. «Я зараз згадала його, то він і пальцем не поврухнув».
Абат Феніль людина розумна, відповів з тонкою усмішкою священник. Йому дали зрозуміти, що віднині він не повинен займатися політикою. Серед усіх цих бурхливих радощів один тільки абат Фожа лишався серйозним. Перемога далася йому нелегко. Базікання пані де Кондемен втомлювало його. Самовдоволення цих дрібних чистолюбців викликало у нього зневагу. Спершись на камін, він, здавалось, марив, втупивши очі вдалечінь. Він був тепер володарем. Йому вже не треба було приборкувати свої інстинкти. Він міг простягти руку, схопити місто і змусити його тремтіти. Його висока чорна постать наповнювала всю вітальню. Мало-помалу крісла наблизились до нього, утворюючи коло. Мужчини чекали, що він висловить своє задоволення. Жінки благально дивились на нього очима покірних рабинь. Але він, різко розсунувши коло, перший пішов, холодно попрощавшись. Повернувшись у будинок Муре через тупик Шевільйот і сад, він побачив у їдальні Марту. Дуже бліда вона сиділа на стільці коло стіни і безтямними очима дивилася на чадну лампу. На горі Труш приймав гостей. Він наспівував якусь шансонетку, а Олімпія і гості акомпонували йому, стукаючи держаками ножів об склянки. Абат Фожа поклав руку на плече Марти. «Що ви тут робите?» – спитав він. «Чому ви не лягали спати? Я ж заборонив вам чекати мене». Вона здригнулася і, ніби отямившись, пробелькотіла. «Я думала, що ви повернетесь раніше. Я заснула. Роза, певно, приготувала чай». Але священник, покликавши Розу, вичитав її за те, що вона не умовила господиню лягти. Він говорив владним тоном, що не терпить заперечень. «Розо, подайте чай, панові Куре», – сказала Марта. «Не треба мені чаю», – гнівно гукнув він. «Лягайте зараз же. Це смішно. Я вже не хазяїн сам собі. Розо, посвітіть мені». Куховарка провела його до сходів. «Пан Кюре добре знає, що я в цьому невинна. Пані дуже дивна, вона зовсім хвора, але не може лишитися й на годину в своїй кімнаті. Все тиняється з кутка в куток, задихається, а метушиться без пуття, аби тільки метушитися. Повірте, я від цього найбільше терплю. Весь час вона плутається у мене під ногами, тільки заважає мені. А потім, як упаде на стілець, то вже надовго. Сидить і дивиться перед собою перелякано, наче бачить якесь страхіття». Я їй 10 разів казала сьогодні ввечері, що вона розгніває вас, коли не піде на гору. Та вона ніби й не чула. Священик взявся за поруччя, не відповідаючи. Вгорі перед дверима Трушів він простяг руку, наче хотів стукнути у двері кулаком. Але співи припинились. З гуркоту стільців він зрозумів, що гості вже виходили, і поквапився увійти до себе. І справді, Труш майже одразу почав спускатися по сходах з двома приятелями, яких підібрав під столиками в якомусь брудному шинку. Він кричав, що вміє поводитись і йде проводжати їх. Олімпія нахилилася вниз і сказала Розі: «Замкніть двері, він не повернеться до ранку». Вона не могла приховати від Рози поганої поведінки свого чоловіка, і та її дуже жаліла. Роза засунула двері, буркочучи собі під ніс. «От, і виходите заміж, чоловіки або б'ють вас, або тягаються шльондрами. Ні, краще вже жити так, як я». Повернувшись назад, вона побачила, що її господиня, як і раніше, сидить на стільці в якомусь скорботному заціпенінні, втупивши очі в лампу. Вона розбуркала її і повела нагору покласти в ліжко. Марта стала дуже полохливою. Вона казала, що бачить уночі яскраве світло на стінах, чує голосні удари у себе в головах. Роза тепер спала у сусідній кімнатці, звідки прибігала заспокоїти її, як тільки вона застогне. Цієї ночі вона ще роздягалась, коли почула, що Марта хрипить, і знайшла її серед скинутих на підлогу ковдр з виріченими від німого жаху очима. Вона притискала до рота кулаки, щоб не закричати. Роза почала умовляти її, як дитину, відсуваючи завіси, заглядаючи під меблі, присягаючись, що вона помилилась, що в кімнаті нікого немає. Такий переляк закінчувався каталепсичним припадком. Марта лежала на подушці, як мертва, закотивши очі. «Вона мучиться через пана», – пробурмотіла куховарка, лягаючи нарешті в ліжко. Другого дня мав прийти лікар Порк'є. Він регулярно 2 рази на тиждень приходив провідати пані Муре. Він поплескував її по долоні і повторював з властивим йому лагідним оптимізмом: «Повірте, люба пані, все минеться. Ви ще трошки кашляєте, правда?» «Це просто задавнена простуда.
Ми вилікуємо її мікстурою. Вона поскаржилась на нестерпні болі в спині і в грудях, не зводячи з нього очей, намагаючись прочитати в його обличчі, усій його постаті те, чого він не договорював. «Я боюсь збожеволіти», – вихопилось у неї разом з риданням. Він, усміхаючись, почав заспокоювати її. Поява лікаря завжди лякала її, вона боялася цієї людини такої ввічливої і лагідної. Часто вона забороняла Розі впускати його, кажучи, що вона не хвора, що їй не треба постійно бачити у себе лікаря. Роза знизувала плечима і все-таки впускала лікаря. Але він сам перестав говорити їй про її хворобу і, здавалось, відвідував її просто з чемності. Виходячи, він зустрів абата Фожа, який йшов до церкви святого Сатюрнена. Коли священик спитав його про здоров'я пані Муре, лікар дуже серйозно відповів: «Наука часом буває безсила. Але ласка Господня безмежна. Бідолашна жінка пережила велике нервове зворушення. Я не кажу, що стан її безнадійний. Легені ще не дуже сильно уражені. А клімат тут хороший». І він прочитав цілу лекцію про лікування грудних хвороб в околицях Пласана. Він пише брошуру на цю тему, але не для друку, бо не вважає себе за вченого, а просто для того, щоб прочитати її кільком близьким друзям. «Ось причини, – сказав він на закінчення, – які дають мені підстави думати, що рівна температура, пахощі свіжої зелені і цілюща вода наших пагорбів мають величезне значення при лікуванні таких хвороб». Священик вислухав його мовчки, суворим виглядом. «Ви помиляєтесь, – нарешті повільно заперечив він. — Пані Муре недобре в Пласані. Чому ви не порадите їй провести зиму в Ніцці?» «В Ніцці? – перепитав занепокоєний лікар. Він дивився якусь мить на священика, потім сказав люб'язним тоном: «Справді, їй було б дуже добре в Ніцці. Для її нервової натури зміна місця була б дуже корисна. Треба буде порадити їй зробити таку подорож. Вам набігла в голову чудова думка, пане Кюре?» Він попрощався і зайшов до пані де Кондамен, легкі мігрені якої страшенно його турбували. На другий день за обідом Марта дуже різко говорила про лікаря. Вона присягала, що більше не буде його приймати. «Це він робить мене хворою», – сказала вона. «Уявіть собі, сьогодні він порадив мені їхати в якусь подорож». «І я цілком з цим згоден», – заявив абат Фожа, згортаючи серветку. Вона пильно подивилася на нього, дуже зблідла, і стиха промовила: «То й ви також відсилаєте мене з Пласана? Але я умру в чужому, незнаному краї, далеко від усього, до чого звикла, далеко від тих, кого я люблю». Священник підвівся, щоб уже йти з їдальні, але підійшов до неї і сказав з ласкавою усмішкою: «Ваші друзі дбають тільки про ваше здоров'я. Чому це вас так обурює?» «Ні-ні, я не хочу, чуєте?» – скрикнула вона, відступаючи від нього. Сталася коротка сутичка. Кров ударила в обличчя абатові. Він схрестив руки на грудях, ніби для того, щоб утриматися від спокуси вдарити її. А вона випросталась, притулившись до стіни в розпачі від своєї слабості. Потім переможена, простягаючи до нього руки, прошепотіла: «Я благаю вас, лишіть мене тут, я слухатимусь вас». Вона заридала, а він пішов, знизуючи плечима, мов той чоловік, що боїться слід своєї дружини. Пані Фожа, яка спокійно кінчала свій обід, напхавши повний рот, була присутня при цій сцені. Вона дала Марті виплакатись. «Ви нерозсудливі, люба моя дитино», – сказала вона нарешті, накладаючи собі в друге варення. «Скінчиться тим, що Овідій зненавидить вас. Ви не вмієте підійти до нього. Чому ви відмовляєтесь поїхати, коли це буде вам на користь? Ми доглянемо ваш будинок. Повернувшись, ви знайдете все на своєму місці, будьте певні». Марта ридала, ніби й не чуючи її. «У Овідія стільки всякого клопоту», – вела далі стара пані. «Чи знаєте ви, що він часто працює до 4-ї години ночі? Коли ви кашляєте вночі, це його дуже смутить і не дає зосередитись. Він уже не може працювати, він мучиться більше, ніж ви. Зробіть це заради Овідія, моя люба дитино, їдьте і повертайтесь до нас здоровою». Але Марта, підвівши своє червоне від сліз обличчя, закричала, вкладаючи свій крик, усю свою скорботу: «Ах, і небо бреше!» В наступні дні не було вже більше мови про подорож до Ніцци.
Пані Море втрачала самовладання при найменшому натяку на це. Вона відмовлялась покинути Пласан з таким розпачем, що священник зрозумів, як небезпечно наполягати на цій подорожі. В дні його тріумфу вона стала для нього страшним тягарем. Як казав із сміхом Труш, їй першу треба було послати в тюлет. Відколи забрали Море, вона вся віддалася суворому виконанню релігійних обрядів, уникаючи вимовляти ім'я чоловіка і шукаючи самозабуття в молитві. Але повертаючись з церкви святого Сатюрнена, вона почувала ту ж саму тривогу і ще гострішу потребу забутись. «Наша хазяйка дуже подалася, щовечора казала Олімпія своєму чоловікові. Сьогодні я ходила з нею до церкви, довелося піднімати її з підлоги. Ти добре б посміявся, коли б я тобі розповіла, як вона ремствує на Овідія. Вона люта на нього, каже, що він бездушний, що він її обдурив, пообіцявши цілу купу втіх. А на Бога як вона нарікала? Тільки святенниця може так погано говорити про релігію. Можна подумати, що Бог її обдурив на велику суму грошей. Знаєш, що я тобі скажу? Я думаю, що вночі її чоловік приходить і тягне її за ноги». Труша дуже розважали ці розповіді. «Тим гірше для неї, – відповідав він, – якщо це опудало Море тепер у тюлеті, то вона ж сама цього хотіла. Бувши на місці Фожа, я б уже знав, як усе владнати. Я б зробив її щасливою і покірливою, як овечка, але Фожа дурень. Він на цьому скрутить собі в'язи, ось побачиш. Слухай, Люба моя, твій брат не такий-то вже добрий до нас, щоб я допомагав йому викрутитися з цієї історії. Ну, вже й посміюся я, коли хазяйка зведе його з пуття. Якого чорта загравати з жінкою, коли маєш таку статуру? Овідій дуже зневажає нас, – промовила Олімпія. Тоді Труш притишив голос. А знаєш, якби хазяйка з твоїм телепним братом кинулась в колодязь, ми б лишилися тут господарями, будинок став би нашим. Тут є чим поживитись. Оце була б гарна розв'язка. Труші після від'їзду Муре і так заволоділи всім першим поверхом. Спочатку Олімпія скаржила, що на горі димлять каміни. Потім вона переконала Марту, що найздоровіша кімната в будинку – це вітальня, яка досі була замкнута. Роза дістала наказ добре натоплювати у вітальні, і обидві жінки проводили там цілі дні в нескінчених розмовах, дивлячись на величезні поліна, що палали в камінні. Це була давня мрія Олімпії – гарно вдягатися і вилежуватися цілий день на канапі серед розкошів у затишній квартирі. Вона умовила Марту змінити шпалери у вітальні, прикупити меблів і килим. Тепер вона зробилася справжньою дамою. Вона сходила вниз у пантофлях і в пеньюарі і порядкувала в домі як господиня. «Бідолашна пані Море», – сказала вона, – «у неї стільки клопоту, що вона попросила мене допомогти їй. Тепер я займаюся трохи її справами. Що ви хочете, це ж добре діло». Вона й справді зуміла завоювати довір'я Марти. Перевтомлена Марта передала їй усі дрібні хатні справи, у неї були ключі від льоху і від шаф, вона ж розплачувалась із крамарями. Вона довго думала про те, чи не спробувати їй пролізти і в їдальню, але Труш відрадив їй робити це. Тоді вони не зможуть вільно їсти і пити, не зважаться випити чарку чистого вина і запросити приятелів на чашку кави. Проте Олімпія обіцяла чоловікові приносити нагору його порцію десерту. Вона набивала кишені грудочками цукру, збирала навіть недогарки свічок. Для цього вона пошила собі з полотна великі кишені, підв'язувала їх під спідницю і ввечері випорожняла їх добру чверть години. «Диви, ось груша. Коли схочеться пити», – сказала вона, запихаючи аби як харчі у скриню – і підсовуючи її потім під ліжко. «Коли б ми посварилися з хазяйкою, нам вистачило б на якийсь час. Треба ще принести кілька баночок з варенням і трохи солонини». «Даремно ти ховаєшся з тим», – відповів Труш. «Я б на твоєму місці просто наказав би Розі принести все це. Ти ж тепер господиня». Сам Труш забрав собі садок. Він уже давно заздрив Море, дивлячись, як той підрізає дерева, посипає піском алеї, поливає салат. Він мріяв теж мати клапоть землі, щоб на ньому копати й садити, що захоче. Отже, тільки Море забрали, він накинувся на садок і став усе переробляти там на свій лад. Насамперед знищив овочі. Він казав, що у нього ніжна душа і що він любить квіти. Але робота з лопатою швидко його втомила.
запросили садівника, який з наказу труша перекопав грядки, викинув салат на смітник і приготував ґрунт, щоб посадити навесні півонії, троянди, лілеї, цукерки, кручені панечі, гвоздику і грань. Потім йому набігла в голову ще одна думка. Він вирішив, що похмурого вигляду грядкам надають темні кущі буксу, які їх оточують, і він міркував, чи не знищити букси. Він порадився з Олімпією, і вона сказала йому: «Ти маєш цілковиту рацію. Це зовсім як на кладовищі. Мені більше був би до вподоби бордюр з чавунних гілок, які нагадували справжні гілки. Я умовлю хазяйку. На всякий випадок накажи зрубати букси». Букси зрубали. Через тиждень садівник поставив огорожу з чавунних гілок. Труш ще пересадив кілька фруктових дерев, що закривали вид з вікон, звелів пофарбувати альтанку в ясно-зелений колір, оздобив фонтан черепашками. Він люто заздрив каскадові пана Растуаля, але поки що задовольнився тим, що вибрав місце, де влаштує такий самий, якщо справи підуть добре. «Ото дивуються, мабуть, сусіди», – казав він дружині ввечері. «Усякому разі вони бачать, що тут є тепер людина, яка має смак. Улітку, принаймні, коли ми підійдемо до вікна, буде чудовий запах і дуже гарний вид». Марта дозволяла їм робити, як вони хотіли. Схвалювала все, що їй пропонували, а втім, з нею скоро вже й радитись перестали. Трушам довелося вести боротьбу тільки з пані Фожа, яка все ще змагалася з ними за кожну п'ять. Коли Олімпія заволоділа вітальнею, їй довелось витримати справжню баталію з матір'ю. Стара зовсім була перемогла дочку, але сам священник перешкодив цій перемозі. «Твоя негідниця сестра наговорює хазяйці всяку гидоту на нас», – безперестану скаржилася пані Фожа. «Я добре знаю, куди вона гне. Вона хоче нас вижити звідси, щоб самі все захопити. Хіба вона, мерзотниця така, не розсілася вже у вітальні, неначе яка панія?» Священник не слухав і тільки відмахувався від неї. Але одного разу він розсердився і закричав: «Прошу вас, мамо, дайте мені спокій, не кажіть мені більше нічого про Олімпію і труша, хай вони собі хоч повісяться, коли їм охота. Вони загарбають весь будинок Овідію, у них зуби, як у пацюків. Коли ти захочеш узяти свою частку, вони вже все згризуть, тільки ти один можеш це вдержати їх». Він подивився на матір, усміхаючись: «Мамо, ви мене дуже любите», – глухо промовив він. «Я прощаю вам. Заспокойтесь. Мені потрібен не цей будинок, а щось інше. Він не мій. А я беру тільки те, що заробляю. Ви будете пишатись, коли побачите мою частку. Труш був мені корисний. Треба дивитись на це крізь пальці». Пані Фожа мусила відступити. Вона зробила це дуже неохоче, лаючи Олімпію, яка переслідувала її переможним сміхом. Цілковита безкорисливість сина доводила її пожадливу й скупу до відчаю. Їй хотілося б якось зберегти цей будинок, щоб коли Овідієві буде він потрібний, він знайшов би його вільним і чистим. Бачачи, як труші скрізь запускають свої пазурі, вона почувала розпач скнари, якого грабують чужі люди. Їй здавалося, що вони крадуть її добро, пожирають її тіло, що вони пустять з торбами її разом з улюбленою дитиною. Коли абат заборонив їй чинити опір трушам, які потроху прибирали до рук будинок, вона вирішила врятувати, що зможе від пограбування. Вона теж прилаштувала собі великі кишені під спідницею і почала красти, як Олімпія. У неї була невелика скриня, в яку вона складала все, що забирала – харчі, білизну, різні дрібні речі. «Що це ви там ховаєте, мамо?» – спитав якось увечері абат, входячи в її кімнату, бо почув шум від пересування скрині. Вона щось забалькотіла, але він зрозумів і страшенно розгнівався. «Який сором!» – закричав він. «Ви стали злодійкою! А що би було, якби вас спіймали? Я б зробився посміховищем усього міста!» «Це для тебе, Овідію!» – пробурмотіла вона. «Злодійка! Моя мати злодійка! Ви, може, думаєте, що я теж краду, що я приїхав сюди, щоб красти, і моє чистолюбство в тому й полягає, щоб вивідувати, що погано лежить, і красти? Господи, якої ж думки ви про мене? Нам доведеться, мамо, розлучитися, якщо ми не розуміємо одне одного». Ці слова страшенно вразили стару жінку. Вона стояла навколішках перед скринею. Тепер вона сіла на підлогу, бліда, задихаючись, простягаючи до нього руки. Нарешті, трохи отямившись, вона заговорила: «Це все для тебе, дитина моя, для тебе одного. Присягаюсь тобі, я тобі казала, вони забирають усе.
Вона все виносить у своїх кишенях. Ти не матимеш і грудки цукру. Ні-ні, я не візьму більш нічого, якщо це тебе дратує. Але ти залишиш мене коло себе, правда ж? Ти залишиш мене? Абат Фожа не хотів нічого обіцяти, поки мати не покладе всього, що вона взяла на місце. Протягом майже цілого тижня він сам стежив за тим, як випорожнялася нишком скриня. Він дивився, як вона накладала кишені і чекав, коли вона повернеться для другої ходки. З обережності він дозволяв їй ходити лише двічі за вечір. У старої жінки краялося серце від кожної речі, яку вона повертала. Вона не сміла плакати, хоч очі її були повні сліз, і руки тремтіли більше, ніж тоді, коли вона спорожняла хазяйчині шафи. Але вона дійшла до краю, коли на другий же день пересвідчилась, що її дочка Олімпія кожну річ, яку вона поклала на місце, зараз же за її спиною брала собі. Білизна, харчі, недогарки свічок тільки переходили з однієї кишені у другу. «Я нічого більше не віднесу», – сказала вона синові, обурена цим непередбаченим ударом. «Це даремно. Твоя сестра підбирає все, тільки но я відійду. Ах, негідниця, все це одно, що віддати їй усю скриню. Там на горі у неї вже, певно, цілий скарб. Я благаю тебе, Овідію, дозволь мені не відносити того, що лишилось. Для хазяйки все одно вже пропало». «Моя сестра хай лишається такою, якою вона є», – спокійно відповів священник. «Але я хочу, щоб моя мати була чесною жінкою. Ви мені більше допоможете, коли не робитимете таких речей». Вона мусила віддати все, але відтоді пані Фожа пройнялася лютою ненавистю до трушів, до Марти, до всієї домівки. Вона говорила, що настане час, коли їй доведеться захищати Овідія від усіх цих людей. А труші тепер панували в домі як справжні хазяї. Вони остаточно завоювали його, проникли в найдальші кутки. Єдине, що лишилося незайманим, це кімнати абата. Вони боялися тільки його. Проте це не заважало їм запрошувати до себе гостей, влаштовувати гулянки, які тривали до другої години ночі. Гільйом Паркьє приходив з цілою зграєю юнаків. Олімпія, незважаючи на свої 37 років, поводилася досить фривольно. І не один з цих недавніх школярів обіймав її без церемонії, а вона дуже задоволена, весело реготала, ніби її лоскотали. Будинок став для неї раєм. Труш сміявся, глузував з неї, коли вони були самі. Він казав, що знайшов у неї між спідницями учнівський ранець. «Подумаєш», – говорила вона, нітрохи не сердячись. «А ти не розважаєшся хіба? Ти добре знаєш, що ми даємо одне одному волю». Труш мало не поклав край цьому райському життю однією скандальною вихваткою. Черниця-вихователька застукала його з дочкою Шкіряника, тією самою білявою огрядною дівчиною, на яку він уже давно покинув оком. Дівчина розповіла, що не тільки вона, а й інші діставали цукерки. Знаючи, що Труш родич кюре церкви святого Сатюрнена, черниця вирішила не давати ходу цій історії, не поговоривши спершу з абатом Фожа. Він подякував їй і дав зрозуміти, що від цього скандалу насамперед потерпіла б релігія. Справу зам'яли, дами-патронеси нічого не запідозрили. Але абат Фожа мав своїм зятем бурхливу розмову, навмисне в присутності Олімпії, щоб у дружини була зброя проти чоловіка, і вона могла тримати його в покорі. І справді, відтоді кожного разу, коли Труш перечив її у чомусь, Олімпія сухо казала йому: «Іди, частуй краще дівчаток цукерками». Ще одна обставина довгий час гнітила їх. Незважаючи на те, що вони вели таке розкішне життя, брали все, що треба, із хазяйчиних шаф, вони наробили в кварталі багато боргів. Труш проїдав свою платню в кав'ярнях. Олімпія витрачала гроші, які виконючувала у Марти, розповідаючи їй різні неймовірні історії на всілякі свої примхи. А те, що було потрібно для щоденного життя, подружжя брало в кредит. Особливо тривожив їх рахунок кулінара з вулиці Бан, який перевищував 100 франків, а кулінар був дуже брутальною людиною і погрожував розповісти про все абатові Фожа. Труші жили в постійному страху, чекаючи жахливої сцени. Але коли рахунок надійшов, абат заплатив, не сперечаючись, і навіть забув дорікнути їм. Священик, здавалось, був вищий за всі ці дрібниці, похмурий і суворий він, як і раніше жив у цьому відданому на поталу будинку, не помічаючи хижих зубів, що підгризали його стіни, і повільного його руйнування, від якого вже тріскалася стеля. Все завалювалось навколо нього, а він
усе прямував до своєї чистолюбної мети. Він жив як солдат на бівуаку, в своїй великій порожній кімнаті, не дозволяючи собі ніякого комфорту, гніваючись, коли йому хотіли догодити. Відколи він став володарем Пласана, він знову зробився неохайним. Капелюх його порудів, панчохи були брудні, сутана, яку його мати лагодила щоранку, скидалася на ту благеньку зношену сутану, в якій він уперше з'явився в Пласані. «Дарма, вона ще дуже добра», – відповідав він, коли хто-небудь наважувався зробити йому зауваження. І він розгулював у ній по вулицях, високо підвівши голову, не звертаючи уваги на дивні погляди, які кидали на нього. У ньому не було бравади, це було взагалі властиво йому. Тепер, коли йому вже не треба було подобатися, він знову почав нехтувати своєю зовнішністю. Його перемога в тому й полягала, що він міг тепер із своїм незграбним великим тілом, зі своєю брутальністю, в своїй старій зношеній одежі, такий, який він є, сісти посеред завойованого ним Пласана. Пані де Кондемен, вражена їдким запахом, який йшов від його сутани, вирішила якось по-материнському покартати його. «Чи знаєте ви, що наші дами починають цуратися вас?» – сказала вона йому, сміючись. «Вони закидають вам, що ви зовсім занедбали свою одежу. Раніше, коли ви витягали носову хусточку, можна було подумати, що за вашою спиною хлопчик із хору кадить ладаном». Він здивувався. Йому здавалося, що він зовсім не змінився, але вона підступила до нього ближче і дружнім тоном вела далі. «Послухайте, любий кюре, дозвольте мені бути одвертою з вами. Так от, ви неправильно робите, що не звертаєте уваги на свою зовнішність. Ви не завжди поголені, перестали зачісуватись. Волосся у вас скуйовжене, наче ви щойно билися з кимсь. Запевняю вас, це справляє дуже погане враження. Пані Растуалі, пані Делангр вчора казали мені, що вони не впізнають вас. Ви самі собі шкодите». Він зневажливо засміявся, похитуючи своєю могутньою кошлатою головою. «Тепер усе скінчено», – відповів він, – «доведеться їм прийняти мене і нечесаного». Пласан справді мусив прийняти його нечесаним. З лагідного священника він став похмурою, деспотичною людиною, що підкоряла всіх своїй волі. Його обличчя знову набрало землистого кольору, погляд зробився орлиним, великі руки підводилися з погрозою, страхаючи карою. Місто жахалося, бачачи, як обраний ним володар непомірно зростає. У брудному дранті, від якої йшов поганий запах, з рудуватою, як у диявола, щетиною. Прихований страх жінок ще більше посилював його могутність. Він був жорстоким із своїми парафіянками, але жодна з них не наважилася покинути його. Вони йшли до нього з трепетом, але це давало їм утіху. «Люба моя», признавалася пані де Кондемен Марті, «даремно я умовляла його, щоб він вживав парфуми. Я звикла тепер і вважаю навіть, що так він набагато кращий. Оце справжній мужчина». Найбільше абат Фожа панував в єпіскопському домі. Після виборів він створив монсеньорові Руссело життя бездіяльного прилата. Єпіскоп жив серед своїх улюблених книжок, зачинившись у своєму кабінеті, куди абат, що керував цією єпархією сусідньої кімнати, допускав тільки тих осіб, в яких не мав сумніву. Духовництво тремтіло під владою самодержавного володаря. Сивоголові священники покірливо схилялися перед ним, цілком зрікаючись власної волі. Часто, замкнувшись за батом Сюреном, монсеньор Руссело мовчки плакав гіркими сльозами. Він жалкував за твердою рукою абата Феніля, який іноді бував і ласкавим, а тепер він почував себе під якимсь безнастанним і невблаганним гнівом. Потім він з усмішкою скорявся цьому і говорив із своїм звичайним добродушним егоїзмом. «Ну, сину мій, візьмімо до роботи, мені не слід було скаржитися, я маю таке життя, про яке завжди мріяв, цілковита відлюдність і книжки». Зітхнувши, він додавав, притишивши голос, «Я був би зовсім щасливий, коли б не боявся втратити вас, мій дорогий Сюрене. Скінчиться тим, що він не захоче терпіти вас коло мене. Вчора мені здалося, що він дивився на вас таким лихим оком. Благаю вас, погоджуйтесь з ним усьому, ставайте на його бік, не жалійте мене. У мене ж не лишилося нікого, крім вас». Через 2 місяці після виборів абат Віаль, один із старших вікаріїв єпіскопа, дістав призначення в Рим. Певна річ, абат Фожа зайняв його місце, хоч воно давно вже було обіцяне абатову Бурету. Він не призначив абата Бурета навіть на посаду кюре парафії святого Сатюрнена.
а передав її молодому чистолюбному священникові, що був слухняним знаряддям в його руках. «Монсеньйор не хотів і слухати про вас», – сухо сказав він абатові Бурету, зустрівши його. А коли старий священник став щось белькотіти про свій намір побачитися з монсеньйором і попросити у нього пояснень, Фожа вже лагіднішим тоном сказав: «Монсеньйор погано себе почуває і не зможе вас прийняти. Покладіться на мене, я захищатиму ваші інтереси». Вступивши в палату, Деландер одразу ж приєднався до більшості. Імперія остаточно завоювала Пласан. Здавалось, абат мстився на цих обережних буржуа, поводячись з ними брутально. Він знову замкнув фіртку в тупик Шевільйот, примушуючи пана Растуаля і його друзів ходити до супрефекта через площу в головні ворота. Коли він з'являвся на їхніх дружніх вечорах, всі ці люди принижено схилялись перед ним. І такою була його влада над ними, таким великим був таємний страх перед його могутньою незграбною постаттю, що навіть за його відсутності ніхто не наважувався вимовити хоч одне двозначне слово про нього. «Це дуже достойна людина», – заявляв пан Пекер де Соле, який розраховував на префектуру. «Видатна людина», – додавав лікар Порк'є. Всі кивали головою. Пан де Кондамен, якому нарешті набридали ці похвали, любив часом нагнати їм страху. «Але вдача у нього у всякому разі недобра», – цідив він крізь зуби. Від цієї фрази все товариство холонуло. Кожен підозрював свого сусіда, чи не продався він страшному абатові. «У старшого вікарія чудове серце», – починав обережно пан Растуаль, – «тільки, як усі великі люди, він трохи суворий. Точнісінько, як я. Я дуже лагідний, а мене завжди вважали за сувору людину», – вигукував пан де Бурде. Він помирився з усіма в товаристві після довгої розмови віч навіч з абатом Фожа. Бажаючи повернути всім добрий настрій, голова суду почав знову: «А чи знаєте ви, що старшому вікарію обіцяють сан єпіскопа?» Всі одразу пожвавішали. Пан Мафр сподівався, що абат Фожа стане єпіскопом в самому Пласані, по від'їзді монсеньйора Руссело, здоров'я якого дуже підупало. «Це було б добре для всіх», – простодушно сказав абат Бурет. «Хвороба дуже озлила монсеньйора, і я знаю, що наш любий абат Фожа робить все для того, щоб розвіяти в його серці несправедливі упередження». «Він дуже любить вас», – запевняв суддя Палок, який тільки що дістав орден. «Моя дружина чула, як він скаржився на те, що про вас забули. Коли абат Сюрен був присутній тут, він теж приєднувався до цього хору, але хоч за висловом єпархіальних священників митра була у нього в кишені, його дуже непокоїв успіх абата Фожа. Він дивився на нього привітно, ображений його суворістю, згадуючи пророкування монсеньйора і шукаючи тієї тріщини, від якої розсиплеться на порох цей колос. Зрештою, всі ці люди були дуже задоволені, за винятком пана Бурде і пана Пекера де Соле, які ще сподівалися милостей від уряду. Ці двоє були найпалкішими прихильниками абата Фожа. Інші, правду кажучи, охоче збунтувалися б, якби у них вистачило на це сміливості. Втомлені вимогою володаря безнастанно дякувати йому, вони палко бажали, щоб чиясь мужня рука визволила їх. Тим-то вони обмінялися дивними поглядами, зразу ж відвівши очі, коли пані Палок спитала з удаваною байдужістю: «А куди подівся абат Феніль? Я давненько нічого про нього не чула». Глибока мовчанка запала після цього запитання. Тільки пан де Кондамен був здатний ступити на цей хиткий ґрунт. Всі подивились на нього. «Але ж, – відповів він спокійно, – здається, він замурувався у своєму маєтку в тюлеті». А пані де Кондамен додала, іронічно посміхаючись: «Можна спати спокійно. Він своє відспівав і вже ніколи не втрутиться в справи Пласана». Єдиною перешкодою лишалася Марта. Абат Фожа почував, що вона з кожним днем дедалі більше вислизає з-під його впливу. Він напружував свою волю, кликав на допомогу свої сили священника і людини, щоб приборкати її, але не міг пригасити того полум'я, яке сам у ній розпалив. Вона йшла до логічного кінця без всякої пристрасті. З кожною годиною все палкіше прагнула втихомирення, екстазу, цілковитого самозабуття божественного щастя. Вона смертельно страждала, почуваючи себе ув'язненою у своїй земній оболонці, що не давала їй піднестися до тієї грані світла, яке вона бачила все далі і все вище.
Тепер Марта тремтіла від холоду у церкві святого Сатюрнена в цьому похмурому присмерку, де відчувала колись наближення жагучої радості. Звуки органа лунали над її схиленою головою, не збуджуючи жагучого трепету. Білий димок ладану вже не кидав її в містичне марення. Каплиці з яскравими вогнями, священні дароносиці, що сяяли, як світила на небі, золоті й срібні ризи тьмяніли і розпливалися в її затуманених сльозами очах. Тоді, наче грішниця, спалювана нещадним вогнем, вона в розпачі здіймала руки, вимагаючи коханця, що відмовлявся від неї, і то белькотіла, то голосно вигукувала: «Боже мій, Боже, нащо ти покинув мене?» Присоромлена і ніби ображена холодним мовчанням стін, Марта виходила з церкви розгнівана, як жінка, якою погребували. Вона мріяла про муки, щоб пролити свою кров. Вона знемагала у своїй неспроможності йти кудись далі, крім молитви, неспроможності одним поривом кинутися в обійми Бога. Повернувшись додому, вона покладала надію тільки на абата Фожа. Він один міг віддати її Богові, він трохи відкрив їй радощі віри. Тепер він мусить остаточно розірвати завісу. Вона уявляла собі релігійні обряди, які мали дати цілковите задоволення її єству. Але священник сердився, забувався навіть до того, що поводився з нею брутально. Відмовлявся їй слухати, поки вона не стоятиме перед ним на колінах, покірна і нерухома, як труп. Вона слухала його, стоячи, все тіло її обурювалося і не хотіло зігнутися перед цією людиною, яку вона проклинала за свої несправжденні сподівання і обвинувачувала в мерзенній зраді, від якої так тяжко страждала. Старій пані Ругон часто доводилося втручатись у стосунки між абатом і її дочкою, як колись вона втручалася у взаємини дочки і Муре. Коли Марта розповіла їй про своє горе, вона заговорила з священником, як теща, що бажає щастя своїм дітям і прагне налагодити їхнє мирне сімейне життя. «Послухайте», – сказала вона, всміхаючись, – «невже ви не можете жити в злагоді? Марта раз у раз скаржиться, а ви, здається, мені завжди на неї сердитесь. Я добре знаю, що жінки вимогливі, але визнайте, що у вас не досить поблажливості. Я справді дуже зажурена тим, що діється, а так легко було б порозумітися. Я прошу вас, любий абате, будьте лагідніший». Вона по-дружньому докоряла йому також і за неохайний вигляд. Чуттям спритної жінки вона вгадувала, що він зловживає своєю перемогою. Потім вона виправдувала свою дочку. Сердечна жінка стільки перетерпіла, її хвороблива чутливість вимагає дуже обережного поводження. До того ж, у неї чудова вдача, вона натура любляча. Умілий чоловік міг би з неї зробити, що схоче. Але одного разу, коли вона отак повчала абата, як він повинен поводитися з Мартою, щоб вона виконувала всі його бажання, йому врешті увірвався терпець, і він грубо крикнув, роздратований цими нескінченними порадами: «Ні, ваша дочка божевільна, вона обридла мені, я не хочу більше панькатися з нею, я б дорого заплатив тому, хто звільнив би мене від неї». Пані Ругон пильно подивилась на нього, міцно стуливши губи. «Послухайте, мій любий», – помовчавши хвилину, відповіла вона, – «вам бракує такту. Це погубить вас. Коли вам охота пропасти, будь ласка, одне слово, я умиваю руки. Я допомагала вам не заради ваших прекрасних очей, а щоб зробити приємність нашим паризьким друзям. Мені написали, щоб я була вашим керманичем, і я була ним. Тільки затямте це добре. Я не дозволю, щоб ви розігрували господаря у мене в домі. Хай якийсь там пекер чи йолоб-растуаль тремтять перед вашою сутаною. Це їхнє діло. Але ми не боїмося. Ми бажаємо лишитися господарями становища. Мій чоловік завоював Пласан раніше за вас, і Пласан буде нашим. Попереджаю вас». З цього дня між Ругонами і абатом Фожа становились дуже холодні відносини. Коли Марта знову прийшла скаржитись, мати одверто сказала їй: «Твій абат глузує з тебе. Ніколи ця людина не дасть тобі ніякого задоволення. Бувши тобою, я без всяких церемоній кинула б йому в вічі всю правду. Насамперед, він з деякого часу став страшенно брудний. Я не розумію, як ти можеш їсти з ним за одним столом». Річ у тому, що пані Ругон підказала своєму чоловікові хитрий план дій. Треба усунути абата, щоб скористатися з його успіху.
тепер, коли місто проголосувало, як належало, Ругон, що не наважувався раніше виступати відкрито, зміг би й сам втримати його на правильному шляху. Зелений салон тоді зробився б ще могутнішим. Відтоді Фелісіте почала вичікувати з тою терплячою хитрістю, якій вона завдячувала своє багатство. Того дня, коли мати запевнила її, що абат з неї глузує, Марта пішла до церкви святого Сатюрнена. Серце її обливалося кров'ю. Вона твердо вирішила востаннє звернутися з благанням до Бога. 2 години провела вона в порожній церкві. Проказала всі молитви, чекаючи екстазу, змучившись у марному шуканні полегшення. З упокоренням падала вона ниць на кам'яні плити, але потім підводилась обурена і зціпленими зубами. Вся істота її знемагала в шаленому напруженні невдоволеної пристрасті. Коли вона підвелась і вийшла з церкви, небо здалося їй чорним. Вона не почувала землі під ногами. Вузькі вулиці справляли на неї враження якоїсь жахливої пустелі. Вона кинула капелюшок і шаль на стіл в їдальні і піднялася нагору, в кімнату абата Фожа. Абат сидів за своїм маленьким столиком і щось обмірковував, перо випало з його рук. Він відчинив двері Марті, заглиблений у свої думки. Коли він побачив перед собою смертельно бліду Марту, з палкою рішучістю в очах, він зробив гнівний рух. «Що вам треба?» – спитав він. «Навіщо ви прийшли сюди? Зійдіть униз і чекайте мене, якщо ви маєте мені щось сказати». Вона відштовхнула його і ввійшла, не кажучи ні слова. Він повагався з хвилину, переборюючи гнів, уже підняв був руку і стояв проти неї, не зачиняючи широко відхилених дверей. «Чого вам треба?» – повторив він. «Я зайнятий». Тоді вона пішла і сама зачинила двері, лишившись з ним сам на сам. Вона підійшла до нього і нарешті сказала: «Мені треба поговорити з вами». Вона сіла, оглядаючи кімнату. Вузьке ліжко, жалюгідний комод і велике розп'яття з чорного дерева на голій стіні над ним. Побачивши його, вона здригнулася. От стелі віяло крижаним холодом. У порожньому камінні не було й жменьки попелу. «Ви застудитесь», – сказав священик вже спокійніше. «Прошу вас, зійдемо вниз». «Ні, мені треба поговорити з вами», – сказала вона знову. І, склавши руки, як на сповіді, вона повела далі. «Я вам багато чим зобов'язана. До вашого приїзду у мене не було душі. Ви захотіли спасти мене. Завдяки вам я спізнала єдині радощі в моєму житті. Ви мій спаситель і мій отець. Вже 5 років, як я живу тільки вами і для вас». Голос у неї урвався, вона впала навколішки. Він спинив її рухом руки. «І ось», – закричала вона, – «тепер я страждаю, мені потрібна ваша допомога. Вислухайте мене, отче мій, не кидайте мене. Ви не можете отак залишити мене. Я вам кажу, Бог більше не чує мене. Я його вже не почуваю. Будьте милосердні, благаю вас, порадьте мені. Поведіть мене до божественної благодаті, першу радість, якої ви мені відкрили. Навчіть мене, що мені робити, щоб зцілитися, щоб іти далі вперед в любові до Бога». «Треба молитись», урочисто промовив він. «Я молилась, молилась цілими годинами, стиснувши голову руками. Я жадала розчинитися в кожному слові молитви, але не дістала полегкості. Я не відчула Бога. Треба молитись, ще молитись, молитися аж завжди, молитися аж поки Бог почує і зглянеться на вас». Вона подивилася на нього з невимовною тугою. «То виходить, нічого нема, крім молитви? Ви нічого не кажете? Ви нічого не можете для мене зробити?» «Ні, нічого», – суворо відповів він. В пориві розпачу, задихаючись від гніву, вона підвела тремтячі руки, але стрималась і повела далі. «Ваше небо замкнене. Ви мене підвели до нього, щоб я стукнулася об цю стіну. Яка я була спокійна. Ви пригадуєте, коли ви приїхали, я жила в своєму куточку без будь-яких інтересів, без бажань. Це ви збудили мене словами, які примусили забитись моє серце. Це ви змусили мене пережити другу молодість. Ах, ви не знаєте, яку насолоду давали ви мені на початку. До самої глибини мого єства йшло солодке тепло. Я чула своє серце. У мене народилася безмежна надія. В 40 років це мені здавалося часом смішним, але я була така щаслива, що всміхалася і прощала собі це. Але тепер я хочу дістати решту обіцяного щастя. Не може бути, щоб це було все. Є щось інше, правда ж? Зрозумійте, що я втомилася від цього невгасимого бажання. Воно мене спалило, від нього я знемагаю.
А мені треба поспішати тепер, коли я втратила здоров'я. Я не хочу бути ошуканою. Є щось інше. Скажіть мені, що воно є?» Абат Фожа стояв байдужий, чекаючи, поки вилється цей потік палких слів. «Немає нічого. Немає нічого», – з обуренням провадила вона. «Значить, ви мене обманули. Ви обіцяли мені небо там, внизу, на терасі, в ті зоряні вечори. І я прийняла цей дар. Я продалася, я віддалась, я дійшла до божевілля від тої ніжної насолоди молитви. Тепер договір зламано. Я хочу повернутися в свій куточок і знову почати колишнє спокійне життя. Я всіх викину за двері. Я зроблю лад у будинку, лагодитиму білизну на своєму звичайному місці на терасі». «Так, я любила лагодити білизну. Життя ніколи не втомлювало мене, і я хочу, щоб Дезіре сиділа поруч мене на своєму маленькому ослінчику. Вона сміялася, робила ляльки, моя бідолашна дитинка». Вона заридала. «Я хочу, щоб мої діти були зі мною, вони мене охороняли. Коли їх не стало, я втратила розум, почала погано жити. Навіщо ви їх у мене забрали? Вони пішли геть одне за одним, і домівка стала мені чужою. У мене вже не лежало до неї серце. Я рада була на цілий день піти з дому, а коли верталась увечері, мені здавалося, що я приходжу до незнайомих людей. Навіть меблі мені були наче ворожі й холодні. Я зненавиділа домівку. Але я поїду і привезу моїх бідолашних діток. Все, все зміниться тут, коли вони приїдуть. Ах, якби я змогла знову заснути своїм спокійним сном». Вона хвилювалася дедалі більше. Священник спробував заспокоїти її тим способом, який раніше часто йому вдавався. «Послухайте, будьте розсудливі, заспокойтеся, люба пані», – сказав він, намагаючись взяти її руки і стиснути її у своїх. «Не займайте мене», – крикнула вона, відступаючи. «Я не хочу. Коли ви тримаєте мої руки, я роблюся кволою, як дитина. Тепло ваших рук робить мене безвільною. І тоді завтра почнеться те саме. Я не можу більше так жити, а ви заспокоюєте мене на одну лише годину». Вона спохмурніла і прошепотіла. «Ні, тепер я засуджена. Ніколи більше я не любитиму своєї домівки. Якби діти повернулися, вони б спитали, де батько. Ах, оце мене й мучить. Мені буде даровано прощення тільки тоді, коли я розкажу про свій злочин священникові». Вона впала навколішки. «Я винна. Тому Господь відвернув від мене своє лице». Абат Фожа хотів підняти її з колін. «Замовчіть», – сказав він владно. «Я не можу тут слухати ваше признання. Приходьте завтра в церкву святого Сатюрнена». «Отче мій», – провадила вона благально, – «будьте милосердні, завтра в мене не буде більше сили». «Я забороняю вам говорити», – крикнув він ще голосніше. «Я не хочу нічого знати. Я одвернуся і затулю вуха». Він відступав, простягаючи руки, наче хотів спинити признання, готове от-от зірватися з уст Марти. Якусь мить вони мовчки дивилися одне на одного з глухим гнівом співучасників. «Тут вас слухатиме не священник», – додав він приглушеним голосом. «Тут перед вами стоїть людина, яка вас судитиме і засудить». «Людина», – повторила вона як божевільна. «Ну що ж, тим краще. Я волію людину». Вона підвелася і казала далі, мов гарячці. «Я не сповідаюся, я просто розказую вам про мій злочин. Отпустивши дітей, я дала піти їхньому батькові. Ніколи він мене не бив нещасний, це я була божевільна. Я почувала вогонь у всьому тілі, я дряпала себе, мені потрібна була холодна підлога, щоб я могла заспокоїтись. Потім мене брав такий сором після припадку, що я гола перед усіма, я не сміла говорити. Якби ви знали, які страшні кошмари кидали мене на землю. Ціле пекло кипіло в моїй голові. А його бідолашного мені було шкода, як він клацав зубами. Він боявся мене. Коли ви всі входили, він не наважувався підійти до мене і проводив цілу ніч на стільці». Абат Фожа хотів перебити її. «Ви вбиваєте себе», – сказав він. «Не ворушіть цих спогадів. Господь зглянеться на ваші страждання». «Це я вирядила його в тюлет», – провадила вона далі, спинивши його енергійним рухом. «Ви всі, всі казали мені, що він божевільний. Ах, яке нестерпне життя! Я завжди боялася збожеволіти. Коли я була молодою, мені часом здавалось, що мені розколюють череп і що голова моя порожніє. На чолі у мене наче лежала грудка льоду. Так от, це почуття смертельного холоду тепер повернулося до мене. Завжди, завжди у мене був страх перед божевіллям. А забрали його, і я дозволила зробити це.
Я нічого не розуміла. Але відтоді я не можу заплющити очей, щоб не побачити його. Від цього я буваю така дивна. Це приковує мене на цілі години десь на одному місці. І я сиджу з розплющеними очима. Я знаю той будинок. Він стоїть у мене перед очима. Дядько Макар показав його мені. Він сірий, як тюрма, з чорними вікнами. Вона задихалась. Піднесла носову хусточку до уст, і коли відняла її, на ній було кілька краплин крові. Священник, міцно схрестивши руки, чекав, поки скінчиться припадок. «Ви це все знаєте, правда?» – затинаючись, скінчила вона. «Я підла. Я грішила заради вас. Але дайте мені життя, дайте мені радість. І я без докорів, сумління поринув це надлюдське щастя, яке ви мені обіцяли». «Ви брешете», – тихо сказав священник. «Я нічого не знаю. Я не знав, що ви вчинили цей злочин». Тепер вона відступила, склала руки, заїкаючись, вступивши в нього переляканий погляд. Потім, втрачаючи самовладання, охоплена гнівом, заговорила зовсім просто. «Слухайте, Овідію, я кохаю вас, і ви це знаєте, правда? Я покохала вас з того дня, як ви війшли сюди. Я не казала вам цього, я бачила, що це вам неприємно. Але я почувала, що ви вгадали таємницю мого серця. Я була задоволена. Я мріяла, що колись ми будемо щасливі, з'єднані божественною любов'ю. Заради вас я зруйнувала свою домівку. Я плазувала перед вами навколішках. Я зробилася вашою служницею. Проте не можете ж ви бути жорстоким до кінця. Ви погодилися на все це. Ви дозволили мені належати вам одному, усунути всі перешкоди, що нас розділяли. Згадайте це все, благаю вас. Не може бути, щоб тепер мене, хвору, покинуту всіма, з розбитим серцем і порожньою головою, ви відштовхнули. Ми нічого не говорили одне одному вголос, це правда, але говорило моє кохання, а ваше мовчання було відповіддю. Не до священника я зараз звертаюся, а до людини. Ви казали, що тут є тільки людина. Людина мене почує. Я кохаю вас, Овідію, кохаю і вмираю від цього». Вона заридала. Абат Фожа випростався на весь свій зріст, підійшов до неї і вилив на неї всю свою зневагу до жінки. «О, мерзенна плоть!» – сказав він. «Я сподівався, що ви будете розсудливі і ніколи не дійдете до такого сорому, щоб висловлювати вголос такі огидні речі. Так, це вічна боротьба зла проти людей сильної волі. Ви, жінки, спокуса пекла, малодушність і останнє падіння. У священника немає лютішого ворога, ніж ви. Вас слід було б вигнати з церкви, як нечисті і прокляті створіння». «Я кохаю вас, Овідію», – прошепотіла вона знову. «Я кохаю вас, допоможіть же мені». «Я вас і так надто наблизив до себе», – провадив він. «Якщо я впаду, це ви, жінко, будете винні в цьому. Ви, що відняли в мене мою силу самою вашою хтивістю. Іди геть, сатано, я поб'ю тебе, щоб вигнати з твого тіла злого духа». Вона похитнулася і якось осіла, спершись об стіну, заніміла від страху перед цим грізним кулаком, що ним погрожував їй священник. Волосся у неї розпустилося, сиве пасмо впало їй на чоло. Тоді, шукаючи якоїсь опори в цій порожній кімнаті, вона побачила чорне дерев'яне розп'яття і знайшла в собі ще силу в пристрасному пориві простягти до нього руки. «Не благайте Христа!» – скрикнув священник від гніву, втрачаючи самовладання. «Христос жив цнотливо, ось чому він зумів достойно вмерти». В цю мить війшла пані Фожа з великим кошиком харчів. Вона хутко поставила його, побачивши сина в такому страшному гніві, і взяла його за руки. «Овідію, заспокойся, дитина моя!» – шепотіла вона, гладячи йому руки. Повернувшись до знеможеної Марти, вона кинула на неї лютий погляд і крикнула: «Ви таки не можете дати йому спокій. Раз він вас не хоче, перестаньте його мучити. Ідіть вниз, ви не повинні далі лишатися тут». Марта не рухалась. Пані Фожа підняла її і штовхнула до дверей. Стара лаялася, обвинувачувала Марту, що вона прийшла сюди, діждавшись, поки її не буде вдома, вимагала дати слово, що та більше ніколи не прийде на гору, щоб турбувати всіх у будинку. Потім сердито хряснула за неї дверима. Марта, хитаючись, зійшла вниз. Вона вже не плакала, тільки повторювала: «Франсуа повернеться, Франсуа всіх їх вижене на вулицю». Тулонський диліжанс, що приїздив через Тюлетте, міняли коней, відходив з Пласана о третій годині.
Підстьобувана, наче батогом, своєю невідчепною думкою, Марта не захотіла гаятись і хвилини. Надівши капелюшок і шаль, вона наказала Розі зараз же одягатись. «Я не знаю, що діється з хазяйкою», – сказала куховарка Олімпії. «Здається, ми їдемо на кілька днів». Марта залишила ключі у дверях. Вона поспішала швидше вийти на вулицю. Олімпія, що провожала її, даремно намагалася дізнатися, куди вона їде і на скільки днів. «У всякому разі будьте спокійні, – приязно сказала вона Марті, стоячи на порозі. – Я догляну все. Ви знайдете все в цілковитому порядку. Не поспішайте, робіть свої справи. Якщо будете у Марселі, привезіть нам свіжих черепашок». Не встигла Марта завернути за ріг вулиці Таравель, як Олімпія вже заволоділа всім будинком. Коли Труш повернувся з роботи, його дружина весело поралася в господі. Вона грюкала дверима, обшукувала шафи, нишпорила всюди, наспівуючи, сповнюючи кімнати шелестом своїх спідниць. «Вона поїхала, а з нею її дурепа-куховарка!» – крикнула вона чоловікові, падаючи в крісло. «От було б добре, якби вони обидві впали в якусь канаву і лишилися там, га? В усякому разі ми чудово поживемо тут на волі хоч кілька днів. Ух, як же добре бути самим, правда, Оноре? Ну, йди поцілуй мене за всі мої турботи. Ми у себе тепер. Можемо ходити в самих сорочках, якщо схочемо». Тим часом Марта і Роза прийшли на бульвар Совер, якраз перед відходом тулонського диліжанса. Одне купе було вільне. Почувши, як її господиня каже кондукторові, що вона хоче спинитися в тюлеті, Роза сіла в диліжанс страшенно незадоволена. Ще диліжанс не виїхав з місця, як вона вже почала бурчати, повторюючись похмурим виглядом. «А я ж сподівалася, що ви нарешті порозумнішали. Думала собі, що ми їдемо в Марсель провідати пана Октава. Ми привезли б звідти лангуст і креветок. Ах, шкода, що я так поспішала. Ви ніколи не змінитесь. Ви самі шукаєте собі лиха, вигадуєте щось таке, що завдає вам ще більше прикрості». Марта сиділа в кутку купе напівпритомна. Смертельна слабість охопила її тепер, коли вона вже не опиралася мукам, що країли її серце. Але куховарка навіть не дивилася на неї. «Вигадали ж отаку дурницю. Хочете побачити пана?» – знову почала вона. «Приємне видовисько, воно вас дуже звеселить. Потім цілий тиждень не будемо спати. Можете тепер боятися вночі скільки хочете. Дідька лисого, щоб я вставала з ліжка, лазила і заглядала під меблі. Якби ще ваші відвідини пішли панові на користь, а то, може, він вас побачить та й дуба дасть. Я сподіваюся, що вас туди не впустять. Та це й заборонено. Не треба було мені сідати в диліжанс після того, як ви згадали про тюлет. Може, ви й не зробили би цієї дурниці, якби були самі?» Розу спинило зітхання Марти. Вона повернулася, побачила, що Марта зблідла і задихається, і розгнівалася ще дужче. Вона опустила вікно, щоб пустити свіжого повітря. «Ну от, тепер ще сконайте у мене на руках. Хіба не краще було б вам тепер у своєму ліжку, де б за вами ходили? Подумайте тільки, що ви мали щастя зустріти людей, відданих вам, а ви навіть не дякуєте за це Богові. Ви ж знаєте добре, що це правда. Пан Кюре, його мати, сестра, навіть пан Труш, всі піклуються про вас. Вони б кинулися до вас у вогонь і воду, ладні кожну годину в день і вночі бігти до вас. Коли ви були хворі, оце востаннє, пані Олімпія плакала. Так вона плакала. І що ж, як ви дякуєте їм за їхню доброту? Ви робите їм прикрість, їдете нишком, щоб побачити пана, знаючи добре, що це їх засмутить. Бо ж вони не можуть любити пана, який так погано поводився з вами. Знаєте, що я вам скажу? Шлюб не пішов вам на користь. Ви перейняли у пана його злість. Чуєте? Бувають дні, коли ви такі ж злі, як він». Так вона говорила до самого тюлета, захищаючи Фожа і Трушів і обвинувачуючи свою господиню в усяких капостях. На закінчення сказала: «От люди, які були б добрими господарями, коли б мали досить грошей, щоб тримати слуг. Та, на жаль, багатство дістається тільки лихим людям». Марта, трохи заспокоївшись, не відповідала їй. Вона дивилася на чахлі дерева вздовж дороги, на розлогі лани, що розстилалися, як величезні шматки коричневої матерії. Гуртки тиліжанса заглушав Розине буркотіння. В тюлеті Марта швидко пішла до будинку дядька Маккара. В супроводі куховарка, яка тепер мовчала, міцно стуливши губи і раз у раз знизуючи плечима. «Як, це ти?» – вигукнув дуже здивований дядько Макар. «Я думав, що ти лежиш хвора. Мені казали, що ти хвора». «Еге, серденько, вигляд у тебе поганенький. Може, ти приїхала пообідати зі мною?»
«Я хотіла побачити Франсуа, дядечку», – відповіла Марта. «Франсуа?» – перепитав Макар, пильно дивлячись її в обличчя. «Ти хотіла побачити Франсуа?» «Це думка гідна доброї дружини». «Бідолашний хлопець страшенно кричав і кликав тебе. Я чув з мого садка, як він стукав кулаками в стіну і все кликав тебе. А то ти приїхала, щоб його побачити. А я думав, що ви всі вже й забули про нього». Сльози набігли Марті на очі. «Нелегко тобі буде сьогодні його побачити», – провадив Макар. «Скоро вже 16:00. До того ж, я не знаю, чи захоче директор дати тобі дозвіл. Море останнім часом не дуже добре поводиться, все ламає, погрожує, що підпалить будинок. Хай їм, чорт тим божевільним, вони не завжди люб'язні». Вона слухала і вся тремтіла, хотіла ще щось питати у дядька, та тільки простягала до нього руки. «Я благаю вас», – сказала вона, – «я приїхала тільки заради цього. Мені конче треба сьогодні, зараз же поговорити з Франсуа. У нас є друзі в цьому будинку. Ви можете зробити так, щоб мене впустили?» «Безперечно, безперечно», – пробурмотів він, нічого не кажучи, напевне. Здавалось, він був у великому замішанні, не розуміючи ясно причини цього раптового приїзду. Ніби обмірковуючи цей випадок своєї особистої точки зору, йому лише самому відомої. Він запитливо глянув на куховарку, але та повернулася до нього спиною. Нарешті на губах у нього з'явилася хитра усмішка. «Кінець кінцем, коли вже ти так наполягаєш, – сказав він, – я спробую. Тільки пам'ятай, якщо твоя мати розсердиться, ти поясниш їй, що я не міг тобі відмовити. Я боюсь, щоб тобі не стало погано. Веселого в цьому нема нічого, запевняю тебе». Коли вони зібралися йти, Роза рішуче відмовилась супроводити їх. Вона сіла біля великого каміна, де палали виноградні лози. «Чого мені йти? Я не хочу, щоб він видряпав мені очі», – угідливо сказала вона. «Пан не дуже любив мене. Я краще лишуся тут і погріюся. То будьте ласкаві, приготуйте нам гаряченького вина», – шепнув їй на вухо Макар. «Вино і цукор там у шафі. Нам буде це потрібно, як ми повернемось». Макар повів свою небогу не через головний вхід будинку для божевільних. Він повернув ліворуч і покликав через маленьку низеньку фіртку сторожа Олександра, з яким обмінявся стиха кількома словами. Потім вони всі троє мовчки пішли нескінченими коридорами. Сторож ішов попереду. «Я тебе почекаю тут», – сказав Макар, зупиняючись на одному невеличкому дворі. «Олександр побуде з тобою. Мені б хотілося бути самій». «Нічого хорошого ви там не побачите», – сказав із своєю спокійною усмішкою сторож, – «а мені за це ще нагорить». Він провів її через інший двір і спинився перед маленькими дверима. Повертаючи потихеньку ключ, він притишив голос і сказав: «Не бійтеся, з сьогоднішнього ранку він спокійний. Можна було зняти з нього гамівну сорочку. Якщо він почне казитися, ви заткуйте до дверей і залиште мене з ним самого». Марта вся тремтіла, в горлі їй пересохло. Спочатку вона тільки побачила в кутку якусь темну масу, що притулилася до стіни. День уже згасав, і комірчина, як льох, була осяяна тільки світлом, що проходило крізь загратоване і забите дошками вікно. «Ну, мій голубе», – фамільярно крикнув Олександр, ляснувши Муре по плечу, – «я привів до вас гостю. Сподіваюсь, ви добре поводитиметесь». Він повернувся до дверей, опустив руки, але не зводив з очей божевільного. Море повільно підвівся, він, здавалось, ані трохи не дивувався. «Це ти, моя Люба», – промовив він своїм тихим голосом. «Я чекав тебе. Я все турбуюсь про дітей». У Марти підломлювалися коліна, вона стугою дивилася на нього, онімівши від його ласкавого прийому. Він зовсім не змінився, навіть ніби поздоровішав, погладжав, був чисто поголений, дивився ясним поглядом. До нього повернувся вигляд задоволеного собою буржуа. Він потирав руки, підморгував правим оком, переступав з ноги на ногу і говорив насмішкуватим тоном, як в добрі старі часи. «Я зовсім здоровий, моя Люба. Ми можемо повернутися додому. Ти ж по мене приїхала, правда? А що, як там мій салат? Слимаки страшенно люблять латук. Вони заполонили весь садок, але я знаю спосіб, як їх нищити. У мене є план, ти побачиш. Ми досить багаті, щоб дозволяти собі деякі фантазії. Скажи, ти не бачила дядька Готьє із Сент-Етропа, поки мене не було? Я закупив у нього чималенький запас винограду на пні. Треба буде мені з ним побачитись. У тебе ж зовсім немає пам'яті». Він усміхався і по-дружньому сварився на неї пальцем. «Б'юся об заклад, що знайду все в безладді», – провадив він далі. «Ви ні на що не звертаєте уваги.
Начиння розкидане, всі шафи розчинені, Роза тільки розводить бруд своїм віником. До речі, а чому Роза не приїхала? Ото вже безголова, ніколи з неї не буде пуття. Знаєш, вона хотіла якось вигнати мене з дому, слово честі, неначе будинок належить їй. Вмерти можна від сміху. Але чого ти мені нічого не кажеш про дітей? Дезіре ще й досі у своєї мамки, правда? Ми поїдемо туди, поцілуємо її, спитаємо, чи вона не скучила за нами. Я хочу поїхати і в Марсель, бо Октав мене дуже непокоїть. Останній раз, як я його бачив, мені здалося, що він дуже розбестився. Я не кажу про Сержа, той дуже розсудливий, він у нас святий. Знаєш, мені так приємно говорити про домівку. І він говорив і говорив, не вгаваючи, розпитував про кожне дерево в садку, цікавився найменшими дрібничками в господарстві, виявляючи надзвичайну пам'ять щодо безлічі різних незначних подій. Марта, зворушена до глибини душі цим почуттям приязні, яке він виявляв до неї, вважала за найвищу делікатність, що він не зробив їй жодного докору, жодного натяку на свої страждання. Він простив її. Вона давала собі слово, що спокутає свій злочин, зробиться покірною служницею цієї людини, такої великої в своїй добрості. Рясні сльози бігли по її щоках. Їй хотілося впасти перед ним навколішки в пориві вдячності. «Стережіться», – сказав їй на вухо сторож, – «мене непокоять його очі». «Але ж він не божевільний», – пробурмотіла вона. «Я присягаюсь вам, що він не божевільний. Мені треба поговорити з директором. Я зараз же заберу його додому». «Стережіться», – грубо повторив сторож і потяг її за руку. Балакаючи далі, Море раптом закрутився, наче поранена тварина. Він кинувся на підлогу, потім підвівся і побіг грачки попід стіною. «Гу-гу!» – протяжно закричав він хрипким голосом. Одним стрибком він знову схопився, упав набік, і почалась жахлива сцена. Він звивався, як черв'як, бив себе по обличчю кулаками, до крові дряпав шкіру нігтями. Незабаром його одежа подерлася на лахміття. Знеможений весь у синцях, напівголий, він лежав і хрипів. «Виходьте ж, пані!» – крикнув сторож. Марта стояла, наче прикута до місця. Вона впізнавала себе. Отак само і вона кидалась на підлоги в кімнаті, так само дряпала себе і била. Навіть свій голос вона впізнала. Море хрипів точнісінько, як вона. Це вона зробила його таким нещасним. «Він не божевільний», – белькотіла вона, заїкаючись. «Він не може бути божевільним. Це було б жахливо. Краще б я вмерла». Сторож схопив її на руки і виніс у коридор. Вона лишилася там стояти, припавши до дверей. Марта чула в комірчині шум боротьби, крики, наче різали кабана, потім щось гупнуло, ніби кинули на підлогу клунок мокрої білизни, і запала мертва тиша. Коли сторож вийшов, уже настала ніч. Крізь напіврозчинені двері вона побачила лише темну діру. «Казна що», – сказав розлючений сторож, – «кумедна ви, пані, кричите, що він не божевільний. Я мало не втратив там великого пальця, в який він уп'явся зубами». Ну, тепер він заспокоївся на кілька годин. Проводжаючи її назад, він казав, «Ви не знаєте, які вони всі хитрі. Цілими годинами. Такі любі, спокійні, розповідають вам всілякі історії, як цілком здорові люди, а потім зненацька хапають вас за горло. Я вже бачив, що він щось задумав, коли говорив про дітей. У нього очі зовсім закочувались». Побачивши дядька Макара у маленькому дворику, Марта не заплакала, а гарячково повторювала тихим і розбитим голосом. «Він божевільний! Він божевільний!» «Безперечно божевільний!» – сказав, посміхаючись Макар. «А ти що ж думала, що побачиш його зовсім здоровим? Сюди ж, мабуть, не посадили його ні з того, ні з сього. А втім, і будинок цей нездоровий. Посади мене туди на 2 години, гай-гай, і я теж зроблюся навіженим». Він потай спостерігав її нервове тремтіння, потім добродушним тоном спитав, «Може, ти хочеш побачити й бабуню?» Марта здригалася від жаху і затулила обличчя руками. «Це нікого б не потурбувало», – казав він далі. «Олександр зробив би це для нас. Вона там поруч. З нею нема чого боятися, вона дуже лагідна. Правда, Олександре? Вона ніколи нікому не завдала ніяких прикростей. Вона сидить собі і дивиться у простір. Вона не ворухнулася з місця ось уже 20 років. Ну що ж, коли ти не хочеш її бачити...» Сторож почав прощатися з ними, але Маккар запросив його зайти випити склянку Глінтвейну і підморгуючи так багатозначно, що Олександр погодився. Їм довелося підтримувати Марту, бо ноги її підломлювалися на кожному кроці. Підходячи до будинку, вони вже несли її на руках. Обличчя її було конвульсивно скривлене, очі широко розплющені.
Вона заціпеніла в одному з тих нервових нападів, під час яких робилася на кілька годин ніби мертвою. «Ну що я казала?» – закричала Роза, побачивши їх. «В гарному вона тепер стані. І як же нам тепер їхати назад? Господи, чи можна ж бути такою навіженою? От якби пан її придушив, оце добра була в її наука». «Нічого», – сказав Макар, – «я покладу її на моєму ліжку. Не помремо ж ми від того, що проведемо ніч біля каміна». Він відсунув ситцеву завіску, що закривала ліжко. Роза роздягла свою господиню, безперестану лаючись. На її думку, нічого іншого не можна було зробити, як тільки покласти її у ноги на гріту цеглину. «Ну, тепер, коли ми вже вклали її спати, можна і випити по скляночці», – промовив дядько Макар, вищиряючи зуби, як приручений вовк. «Чудово пахне ваш глінтвейн, тітусю». «Я знайшла на каміні лимон і вичавила його туди», – сказала Роза. «І добре зробили, тут у мене все є. Коли я готую собі кролика, то з усіма приправами, як годиться, будьте певні». Він підсунув стіл до каміна і, сівши між куховаркою та Олександром, налив глінтвейн у великі жовті чашки. Сам він мало не з побожністю відпив два ковтки і, присмокуючи язиком, вигукнув: «Оце так глінтвейн, хай йому чорт, ви таки розумієтесь на цьому, він кращий за мій, треба взяти у вас рецепт». Роза вже заспокоїлася і дуже задоволена цим компліментом сміялась. Виноградні лози палали, кидаючи довкола червоні відблиски, чашки наповнились вдруге. «Отже», – сказав Макар, спираючись ліктями на стіл і пильно глянувши в обличчя куховарці, – «моя небога приїхала сюди ні з того, ні з сього». «І не кажіть», – відповіла вона, – «а то я знов розсержусь. Пані така сама божевільна, як і пан. Вона вже не знає, кого вона любить і кого не любить. Здається, вона посварилася з паном Кюре перед від'їздом. Я чула, як вони кричали». Макар голосно засміявся. «Здається, вони жили у великій злагоді», – пробурмотів він. «А вже ж, та хіба з такою вдачею, як у пані, щось може довго тривати? Ручуся, що вона жалкує за тими стусанами, що їй давав пан уночі. Ми ж таки знайшли його палицю в саду». Макар подивився на неї ще уважніше і між двома ковтками глінтвейну спитав: «Може, вона приїхала, щоб забрати Франсуа?» «Ах, боронь Боже нас!» – перелякано вигукнула Роза. «Пан зробив би справжній розгром у будинку, він повбивав би нас усіх. Знаєте, я цього страшенно боюся. Завжди тремчу, щоб він якось уночі не порізав нас усіх. Як здумаю про це, лягаючи спати, то цілу ніч не можу заснути. Все мені здається, що ось він лізе у вікно. Волосся скуйовже, на очі блищать, як сірники». Макар зареготав, стукаючи чашкою по столу. «Це було б кумедно, це було б кумедно», – повторював він. «Він навряд чи любить вас, особливо Кюре, що зайняв його місце. Він би вмить упорався з ним, з Кюре, хоч той он який здоровило, бо, кажуть, божевільні бувають надзвичайно дужі. Скажи, Олександре, ти уявляєш собі, що було б, якби бідолашний Франсуа та потрапив додому? Він би там навів лад. Це б мене справді розважило». І він поглядав на сторожа, який спокійно пив вино і тільки схвально кивав головою. «Це я так, для жарту кажу», – додав Макар, помітивши переляканий погляд Рози. Цю хвилину Марта почала кидатися за ситцевою завіскою. Довелося тримати її кілька хвилин, щоб вона не впала. Коли вона знову випросталася непорушно, як труп, Макар підійшов до каміна погрітися. Він замислено пробурмотів, наче думаючи про щось інше. «Непокладлива вона, моя небога». Потім раптом спитав: «А ругони? Що вони кажуть з приводу всіх цих подій? Вони на боці абата, правда?» «Пан ніколи не був приязним до них, щоб вони його жаліли», – відповіла Роза. «Яких тільки витівок не вигадував він проти них». «Цьому він мав цілковиту рацію», – зауважив дядько Макар. «Горе, скнари, подумати тільки, вони не схотіли купити житнє поле, он там, навпроти. А це ж була така вигідна справа, і я брав її на себе. А як скривилася б Фелісіте, коли б побачила, що Франсуа повернувся?» І він знову зареготав, потупцював навколо столу, запалив люльку і з рішучим виглядом сказав Олександрові, знову підморгуючи йому: «Не треба забувати, що час уже пізній. Я проведу тебе. Марта зараз спокійна. Роза тим часом накриє на стіл. Ви, мабуть, голодні, правда, Розо? Раз ви вже змушені провести тут ніч, ви повечеряєте зі мною». Він повів сторожа. Минуло півгодини, а Макар усе не повертався. Занудившись, Роза відчинила двері, нахилилась з тераси, дивлячись на безлюдну дорогу, осяяну місячним світлом. Вертаючись до кімнати, вона помітила на другім боці дороги дві чорні тіні на стежці за парканом. «Начебто дядько», – подумала вона, – «здається, він розмовляє з якимсь священником». Через кілька хвилин він увійшов з
сказав, що цей чортяка Олександр затримав його, розповідаючи нескінченні історії. «А хіба це не ви стояли тільки що он там з якимсь священником?» – спитала Роза. «Я священником?» – вигукнув він. «Отакої, хай йому біс, мабуть, це приснилось вам. У наших краях немає ніяких священників». Він поводив своїми маленькими блискучими очима, потім ніби сам незадоволений своєю брехнею сказав: «Тут є правда, абат Феніль. Але так, ніби його й зовсім немає, він ніколи не виходить з хати». «Абат Феніль то невелика персона», – сказала куховарка. Тоді Макар розсердився. «А чому ж це невелика персона? Він робить тут багато добра, і взагалі це дуже розумний хлопець. Він важить далеко більше за багатьох інших священників, які заводять всякі чвари». Але гнів його враз ущух. Він почав сміятися, побачивши, що Роза здивовано позирає на нього. «А зрештою, мені до всього цього немає діла», – пробурмотів він. «Ви маєте рацію, всі попи нічого не варті, всі вони лицеміри. Я тепер знаю, з ким ви мене бачили. Я зустрів крамарку, вона була в чорній сукні, а ви подумали, що то сутана». Роза засмажила яєчні, дядько поклав на стіл шматок сиру. Вони ще не скінчили їсти, як Марта підвелася і сіла на ліжку із подивом людини, що прокинулась в незнайомому місці. Коли Марта відкинула волосся і трохи отямилась, вона скочила на підлогу і заявила, що хоче їхати додому, їхати зараз же. Макар був дуже незадоволений її пробудженням. «Це неможливо, ти не можеш повернутися в Пласан сьогодні ввечері. Тебе трясе пропасниця, ти зовсім захворієш в дорозі. Відпочинь, а завтра побачимо, та їхати зараз нема на чому». «Ви одвезете мене у вашій двоколці», – відповіла вона. «Ні, я не хочу, та й не можу». Марта, гарячково одягаючись, заявила, що вона краще пішки піде в Пласан, ніж проведе ніч у тюлеті. Маккар щось обмірковував. Він замкнув двері і поклав ключа собі в кишеню. Він благав племінницю, грозив їй, вигадував усілякі історії, але вона, не слухаючи його, вже надівала капелюшок. «Даремно ви думаєте, що вона поступиться», – сказала Роза, спокійнісінько доїдаючи сир. «Та вона скоріше вискочить у вікно. Запрягайте вже краще коня». Помовчавши ще трохи, Макар знизав плечима і сердито вигукнув: «Кінець кінцем, мені все одно, хай застудиться, коли хоче. Я хотів не допустити лиха, їдь, коли вже хочеш. Чому бути того не минути, я одвезу вас». Марту довелося нести до візка. Вона тремтіла в сильній гарячці. Макар накинув їй на плечі старий плащ, потім присмокнув язиком, і вони рушили. «Щодо мене, – сказав він, – то мені не важко поїхати сьогодні ввечері до Пласана. Навпаки, в Пласані можна розважитись». Було коло 10-ї години вечора. З неба, вкритого хмарами, лилося рудувате світло, кидаючи легкий відблиск на дорогу. Макар весь час нахилявся, заглядав у канави, дивився на огорожі. Роза спитала його, чого він шукає. Він відповів, що нібито з міжгір'я Сейля спустилися вовки. До нього повернувся його гарний настрій. Їм лишалося проїхати одне льє до Пласана, коли раптом пішов дощ, справжня холодна злива. Тоді дядько почав лаятися. Роза ладна була побити свою господиню, що ледве жива лежала під плащем. Коли нарешті приїхали до Пласана, небо знову вияснилось. «Ви поїдете на вулицю Баланд?» – спитав Макар. «Звичайно», – відповіла здивована Роза. Він став їй пояснювати, що Марта, видно, дуже хвора, і що краще було б одвести її до матері. Проте після довгих вагань він погодився спинити коня коло будинку Море. Марта не взяла навіть ключа від надвірних дверей. На щастя, Роза знайшла свій у себе в кишені, але коли вона хотіла відчинити двері, не подалися. Труші, очевидно, засунули їх на засув. Роза почала стукати кулаком, але тільки луна глухо відгукнулася в просторому передпокої. «І навіщо ви добиваєтесь?» – сказав, вищиряючи зуби Макар. «Вони не зійдуть. Нащо їм турбувати себе? От ви лишилися за дверима свого власного дому, діти мої. Я вам правду казав, самі бачите. Треба вести її, бідолашечку, до Ругонів. Там їй буде краще, ніж у своїй власній кімнаті, запевняю вас». Фелісіте впала в страшний розпач, побачивши у такий пізній час свою дочку промоклу від дощу і напівмертву. Вона поклала її на третьому поверсі, стривожила весь будинок, підняла на ноги всіх слуг. Трохи заспокоївшись і сівши в головах у Марти, вона зажадала пояснень. «Але що ж трапилось? Як це вийшло, що ви привезли її в такому стані?» Макар найдобродушнішим тоном розповідав про подорож нашої любої Марти.
Він виправдовувався, казав, що зробив усе, щоб перешкодити їй піти до Франсуа. Він послався на свідчення Рози, побачивши, що Фелісите уважно і недовірливо поглядає на нього. «Все це дуже підозріло», – промовила пані Ругон. «Тут є щось, чого я не розумію». Вона знала Макара і відчувала якесь крутійство в тій таємній радості, яка світилася в глибині його очей, в легкому тремтінні його повік. «Дивна ви людина», – сказав він з серцем, уникаючи її пильного погляду. «Завжди ви вигадуєте не знати що. Не можу ж я вам сказати того, чого сам не знаю. Я люблю Марту більш, ніж ви. Я діяв завжди в її інтересах. Знаєте що, я збігаю по лікаря, коли хочете». Пані Ругон провела його уважним поглядом. Вона довго розпитувала Розу, але ні про що не довідалась. А втім, вона була дуже рада, що дочка у неї. Гірко нарікала вона на людей, здатних лишити вас умирати на порозі вашого власного дому, не відчинивши навіть дверей. Марта, закинувши голову на подушку, поволі згасала. В тюлецькій комірчині було зовсім поночі. Крижаний протяг збудив Муре від його каталепсичного зціплення після вечірнього припадку. Притулившись до стіни, він якийсь час сидів нерухомо, з розплющеними очима, тихенько торкаючись головою холодного каменю і пхикаючи, як маленька дитина, коли прокидається. Ноги його ломило від вогкого протягу. Він підвівся і озирнувся навколо. Перед собою він побачив широко розчинені двері. «Вона лишила двері розчинені», – вголос сказав божевільний. «Мабуть, вона чекає мене, треба йти». Він вийшов, але одразу ж повернувся, обмацуючи свою одежу із стурбованим виглядом акуратної людини, яка боїться щось забути. Потім вийшов і дбайливо причинив за собою двері. Він перейшов перший двір спокійною ходою буржуа, що вийшов прогулятися. Війшовши у другий двір, він побачив сторожа, який ніби чатував на нього. Муре спинився, поміркував трохи, але сторож зник. І незабаром Муре опинився у другому дворику перед відчиненою хвірткою, що виходила вже в поле. Він неквапливо зачинив її за собою, ані трохи не дивуючись. «Все-таки вона добра жінка», – пробурмотів Муре. «Вона почула, що я її кликав. Мабуть, уже пізно, треба йти, щоб дома не турбувались». Він пішов по дорозі. Йому здавалося цілком природним, що він у полі, на просторі. Через якихось 100 кроків він забув, що позад нього тюлет. Йому здавалось, ніби він іде від виноградаря, у якого купив великий запас вина. Дійшовши до перехрестя, де сходилося 5 доріг, Муре збагнув, де він, засміявся і сказав: «Який же я дурень, хотів зійти на горб у бік Сент-Етропа. А мені ж треба взяти ліворуч. Не раніше, як за 1,5 години я буду в Пласані». І він бадьоро попростував великим шляхом, поглядаючи на кожний кілометровий стовп, як на давнього знайомого. Він спинився перед деякими ділянками поля, перед сільськими будиночками і зацікавлено дивився на них. Небо було попелясто-сірого кольору, з рожевими смугами, що осявали темряву ночі блідими відблисками, ніби пригасли вогнище. Почали падати великі краплини дощу, подув вогкий вітер зі сходу. «А чорт, треба поспішати», – сказав Муре стурбовано, поглядаючи на небо. «Вітер східний, він нажене чималий дощик. Видно, не добратися мені у Пласан до дощу, а я до того ще й легко втягнений». Він запнув на грудях сіру куртку з грубої шерсті, яку геть усю розірвав у тюлеті. На підборідді у нього було велике садно. Він раз у раз притуляв до нього руку, не усвідомлюючи, звідки той сильний біль. На дорозі не було нікого. Йому зустрівся лише один візок, що ліниво котився згори. Візник дрімав і навіть не відповів накинути йому по-дружньому привітання. Дощ захопив Море на мосту через Віорну. Вода його дратувала, і він зійшов під міст, щоб сховатися там. Він бурчав, що це нестерпно, що ніщо так не псує одежі, як дощ. Коли б він знав, то взяв би парасольку. Він сидів там добрих півгодини, знічеві прислухаючись до дзюрчання води. Коли злива минула, він знову вийшов на шлях і нарешті добрався до Пласана, обережно обминаючи калюжі. Було вже близько півночі, а Муре гадав, що немає ще й 8-ї години. Він йшов безлюдними вулицями, заклопотаний тим, що змушує дружину чекати його так довго. «Вона ж не знає, в чому річ», – думав він, – «і обід прохолоне. Ох, попаде мені від Рози». Він прийшов на вулицю Балант і спинився перед дверима свого будинку. «Оце так», – сказав він, – «я ж не маю ключа». Але він не постукав. Вікно в кухні було темне, решта вікон по фасаду теж не світилися.
Страшна підозра охопила божевільного. Суто тваринним інстинктом він відчув небезпеку. Відійшовши в затінок під сусідніми будинками, він ще раз оглянув фасад, потім, наче щось вирішивши, обійшов дім з боку тупика Шевільйот. Але в маленьку фіртку було засунуто на засув. З неймовірною силою, розлючений до краю, він раптом наліг на цю фіртку, і вона зовсім струхлявіла від вогкості, розкололася надвоє. Сила удару приголомшила його. Він сам не знав уже, навіщо розбив хвіртку і став лагодити її, намагаючись скласти обидві половинки. «Оце так удар. І навіщо це, коли так легко було просто поступити?» – пробурмотів він жалем. «Нова хвіртка коштуватиме не менш як 30 франків». Муре опинився в саду. Підвівши голову, він побачив, що на другому поверсі яскраво освітлена спальня, і подумав, що дружина лягає спати. Це страшенно здивувало його. Очевидно, він заснув під мостом, пережидаючи зливу. Певно, тепер уже дуже пізно. І справді, вікна у сусідів, у растуалів і в супрефектурі були темні. Він знову перевів погляд на свій дім і раптом побачив світло лампи на третьому поверсі за щільними завісками абата Фожа. Це світло було наче палаючим оком на фасаді будинку. Воно пекло його. Тремтячими руками він стиснув скроні, втрачаючи свідомість. На нього налинули кошмарні спогади. В цих спогадах не було нічого виразного, але Море відчував у них давню небезпеку, яка загрожувала йому самому і його сім'ї, яка поволі зростала і робилася все страшнішою, небезпеку, від якої міг загинути весь дім, якщо він його не врятує. «Марто! Марто, де ти?» – пробурмотів він півголосом. «Іди сюди, забери дітей!» Він пошукав її в саду. Але він не пізнавав свого саду. Він наче став більшим, порожнім і сірим, схожим на кладовище. Зникли букси. Не було латука. Фруктові дерева ніби перейшли на інші місця. Муре повернувся назад і став на коліна подивитися, чи не поїли всього слимаки. Особливо краяло йому серце зникнення буксів. Загибель цих високих кущів примушувала його страждати, наче смерть близької людини. Хто ж це знищив букси? Яка коса пройшла тут? Скосила все, навіть фіалки, що їх він посадив коло тераси. Глухе обурення зіймалося в його грудях перед цією руїною. «Марто, Марто, де ти?» – знову гукнув він. Він пішов шукати її в маленькій оранжереї, праворуч від тераси. Оранжерея вся була завалена сухим галуздям буксів. Воно лежало купами між обрубками фруктових дерев, розкиданих, наче відрізані руки й ноги. В кутку висіла на гвіздку клітка, в якій Дезіре тримала своїх пташок, жалюгідна, з поламаними дверцятами, кінці дротинок стирчали в усі боки. Божевільний відступив, охоплений страхом, неначе він відчинив двері склепу. Белькочучи щось нерозбірне, відчуваючи, що кров підступає йому до горла, він зійшов на терасу і почав блукати перед дверима і зачиненими вікнами. Гнів зростав у ньому і надавав його тілу звірячої гнучкості. Він зіщулювався і ступав зовсім нечутно, шукаючи якоїсь щілини. Йому досить було душника в льоху. Він ще більше зіщулився і прослизнув усередину, із спритністю кішки, чіпляючись за стіну нігтями. Нарешті він опинився в будинку. Льох замикався тільки на клямку. Обмацуючи стіни, Муре посувався вперед у густих сутінках перед покою і нарешті штовхнув двері в кухню. Сірники лежали ліворуч на полиці. Він попрямував до цієї полиці, запалив сірника, присвітив собі і взяв лампу з каміна, нічого не розбивши. Потім оглянувся. Мабуть, увечері в домі була велика гулянка. На кухні був страшенний розгардіяж. Стіл був завалений брудними тарілками, блюдами, склянками. Кастрюлі ще теплі, в безладді лежали в раковині, де мили посуд, на стільцях, на підлозі. Кавник, забутий на плиті, що ще топилася, кипів, упавши набік, мов той п'яниця. Муре поправив кавник, прибрав кастрюлі, він понюхав їх, покуштував рештки напою у склянках і чарках. Порахував, скільки було тарілок і блюд, дедалі більше дратуючись. Це була не його кухня. Охайна й пристойна кухня колишнього комерсанта, що живе на спочинку. Тут витрачали харчів на цілу корчму.
від цієї ненажерливої неохайності відгонило розладом травлення. «Марто! Марто!» – знову покликав він, вертаючись у передпокій з лампою в руці. «Відгукнися! Скажи мені, куди вони тебе замкнули? Треба їхати, зараз же їхати!» Він пішов шукати її в їдальні. Обидві шафи праворуч і ліворуч від грубки були відчинені. З розірваного сірого паперового мішечка, що лежав на краю полиці, сипалися на підлогу грудки цукру. Вище він побачив пляшку коньяку без шийки, заткнуту ганчіркою. Він виліз на стілець, щоб оглянути шафи. Вони були напівпорожні. Пляшки з фруктовими наливками всі відкорковані, банки з варенням відкриті і початі, фрукти понадкушувані, різні харчі валялися забруднені й погризені, ніби тут прийшла ціла армія пацюків. Не знайшовши Марти в шафах, він почав заглядати всюди, за портьєри, під стіл. Там серед натоптаних шматків хліба валялися кістки. На клейонці лишилися круглі липкі сліди від склянок і чарок. Тоді Муре перейшов в коридор, щоб пошукати Марту у вітальні, але на порозі він зупинився. Він не впізнавав свого дому. Ясно-бузкові шпалери вітальні, килим з червоними квітками, нові крісла, оббиті вишневою узорчасткою тканиною, глибоко вразили його. Злякавшись, чи не потрапив він у чужий дім, Муре зачинив двері. «Марто! Марто!» – розпачливо гукнув він ще раз. Муре повернувся у передпокій, роздумуючи, не маючи сили стримувати хрипіння, що стискало йому горло. Теж це він був, що не пізнавав жодної кімнати. Хто ж так позмінювався в його будинку? Спогади плутались. Він бачив якісь тіні, що сновигали вздовж коридора. Спочатку дві чорні тіні, вбогі, ввічливі, що намагалися знітитись. Потім дві сірі підозрілі, що посміхалися, вищиряючи зуби. Він підняв лампу, полум'я колихнулося по стінах. Поповзли тіні, вони більшали, піднімалися по сходах, заповняли, поглинали весь будинок. Якась нечиста сила, якийсь фермент руйнування увійшов сюди, попсував дерев'яну обшивку стін, вкрив іржею залізо, поточив стіни, і Муре здалося, що весь будинок розсипається, як відвологлий тиньк, тане, як грудка солі вкинута в гарячу воду. Нагорі залунав дзвінкий сміх, від якого у нього волосся стало дибом. Поставивши лампу долі, він пішов нагору шукати Марту, ліз рачки, нечутно, з легкістю і гнучкістю вовка. Добравшись до площадки другого поверху, він сів навпочепки під дверима спальні. Смуга світла проходила з-під них. Очевидно, Марта лягла спати. «Ах, як чудово!» – почувся голос Олімпії. «Яка чудова у них постіль! Глянь, як у неї поринає, шоноре! Пуховик сягає мені аж до очей!» Вона сміялась, потягувалась, підстрибувала під ковдрою. «Знаєш, що я тобі скажу?» – сказала вона далі. «Відколи я тут, я все мріяла поспати в оцій колисці. Це було в мене як хвороба, далебі. Я не могла бачити цю шкапу, нашу хазяйку, коли вона лягала сюди, щоб у мене не виникло лютого бажання скинути її на землю і лягти на її місце. Як швидко зогріваєшся тут, ніби мене огорнули ватою». Труш ще не лягав, він перебирав флакони на туалеті. «У неї тут сила всяких парфумів», – сказав він. «Слухай», – вела далі Олімпія, – «раз її немає, ми спокійно можемо жити в цій чудовій кімнаті. Нема чого боятися, що вона нас потурбує. Я міцно замкнула двері». «Ти застудишся, Онере!» Він висував шухляди комода, нишпори у білизні. «Одягни оце», – мовив він, кинувши Олімпії нічну сорочку. «Вона вся в мережеві. Я завжди мріяв поспати з жінкою в білизні, оздобленій мережевим, а я візьму оцей червоний фуляр. Чи ти змінила простирадла?» «Ні», – відповіла вона, – «я й не подумала про це. Вони ще зовсім чисті. Вона дуже охайна, я не гидую». Коли Труш нарешті зібрався вже лягти, вона крикнула йому: «Постав грок на нічний столик. Не вставати ж нам щоразу, як захочеться випити». «Отак, мій любий, тепер ми як справжні господарі». Вони полягали поруч, натягнувши пухову ковдру до підборіддя, втішаючись приємним теплом. «Я добре попоїв сьогодні ввечері», – промовив Труш, помовчавши трохи. «І багато випив», – додала, сміючись, Олімпія. «Я теж не відставала, у мене все крутиться в голові. Одне прикро, що мамця вічно стоїть над душею.
Сьогодні вона мене просто замучила. Я не можу і кроку ступити в домі. Для чого було і хазяйці виїздити, якщо Манце залишається тут жандармом? Це попсувало мені весь сьогоднішній день. А що ж абат? Він не думає вибиратися звідси? Знову помовчавши, спитав Труш. Якщо його призначать єпіскопом, йому доведеться лишити будинок нам. Ще невідомо, відповіла вона з досадою. Може, мати думає зберегти дім для себе? А нам було б так добре тут зовсім самим. Я б поклала хазяйку спати у братовій кімнаті на горі. Сказала б їй, що це найкраща, найздоровіша кімната. Дай мені склянку, Онере. Вони випили обоє і закуталися в ковдру. Еге, знову почав Труш, не так-то легко змусити їх вибратися звідси. Але можна спробувати. Я гадаю, що абат і сам би давно перемінив квартиру, якби не боявся, що хазяйка щинить скандал, побачивши, що він її покинув. Я маю намір гарненько її обробити. Розповів їй таке, що вона викине їх за двері. Він знову випив. «А що, якби я позалицявся до неї, дорога моя?» – сказав він тихіше. «О, ні!» – скрикнула Олімпія, сміючись так голосно, ніби її лоскотали. «Ти надто старий та й не досить вродливий. Мені це байдуже, тільки вона тебе не схоче. Можеш бути певний. Дай мені це ж зробити. Я її нашпигую». «Треба постаратися вижити звідси Овідія з матір'ю, раз вони так з нами поводяться. А якщо тобі не пощастить, – промимрив він, – я всюди говоритиму, що застукав абата з хазяйкою. Це наробить такого галасу, що він змушений буде переїхати». Олімпія сіла на ліжку. «Знаєш, – сказала вона, – це чудова думка. З завтрашнього ж дня треба починати. За якийсь місяць будинок буде наш. Дай я тебе за це поцілую». Це їх надзвичайно звеселило. Вони заговорили про те, як вони влаштують спальню, переставлять комод, принесуть з вітальні два крісла. Язики в них плуталися дедалі більше, запала тиша. «Ну, ти вже готовий, – пробелькотіла Олімпія, – хропеш з розплющеними очима. Пусти мене на край, я дочитаю роман. Мені ще не хочеться спати». Вона встала, перекотила його, мов колоду, до стіни і почала читати. Але, не дочитавши й першої сторінки, стурбовано повернула голову до дверей. Їй почулося якесь дивне буркотіння в коридорі. Вона розсердилась. «Ти добре знаєш, що я не люблю таких жартів», – сказала вона, штовхнувши ліктем чоловіка. «Не удавай себе вовка. Можна подумати, що під дверима вовк. Ну що ж, коли тобі так подобається, продовжуй. Як ти мене дратуєш?» І вона знову сердито заглибилася в свій роман, посмоктуючи скибочку лимона з грогу. Море нечутно відійшов від дверей, коло яких сидів, скорчившись, і пішов на третій поверх. Ставши навколішки перед дверима абата, він заглянув у замкову щілину. Він на силу стримувався, щоб не вимовити ім'я Марти. Палаючими очима нишпорив по всіх кутках кімнати, щоб упевнитись, що вона не ховається там. Велика кімната була темна. Маленька лампа на краю стола кидала тільки невелике коло світла на підлогу. Священник писав, він і сам здавався чорною плямою в цьому жовтому світлі. Оглянувши комоди, завіси, Муре перевів погляд на залізне ліжко, на якому лежав абатів капелюх. У темряві він нагадував жіночу голову з розпущеним волоссям. Безперечно, Марта лежала на ліжку. Труші ж казали, що тепер вона спить тут. Але потім він розглянув краще холодне ліжко з туго натягненими простирадлами, що нагадувало могильну плиту. Очі його вже звикли до півтемряви. Мабуть, абат Фожа почув якийсь шум, бо повернув голову до дверей. Коли Муре побачив спокійне обличчя абата, очі його почервоніли. Піна показалася в куточках губ, але він стримав гарчання і рачки зліз по сходах у коридор, повторюючи пошепки. «Марто! Марто!» Він обшукав весь будинок. Розина кімната була порожня, помешкання Трушів було захаращене речами з інших кімнат. В дитячій кімнаті він розридався, налапавши пару маленьких стоптаних черевичків, що їх носила Дезіре. Він піднімався нагору, спускався вниз, чіплявся за поруччя, ковзав попід стінами, обходив всі кімнати навпомацки, ні на що не наштовхуючись, з надзвичайною спритністю розважливого божевільного. Незабаром не лишилося й куточка від льоху до горища, де він не побував. Марти в будинку не було. Не було й дітей. Не було й Рози.
Будинок був порожній. Хай собі завалюється. Море сів на східцях між другим і третім поверхом. Він стримував бурхливе дихання, яке здіймало йому груди. Він ждав, схрестивши руки, сперши спиною об поруччя, втупивши очі в темряву, весь під владою настирливої ідеї, яка повільно визрівала в його голові. Його почуття до такої міри загострилися, що він чув найменші звуки в будинку. Унизу хропів труш. Олімпія перегортала сторінки роману, чути було, як шелестить папір. На третьому поверсі перо абата Фожари біло так, наче шаруділи лапками якісь комашки. В сусідній кімнаті стара пані Фожа, здавалось, акомпонувала цій своєрідній музиці своїм шумним диханням. Муре провів так цілу годину, пильно прислухаючись до цих звуків. Першою заснула Олімпія. Він почув, як Роман упав на килим. Потім абат Фожа поклав перо, роздягся, човгаючи пантофлями. Одежа спадала тихо, ліжко навіть не рипнуло. Всі в будинку лягли спати. Але божевільний чув, що абат дихає легко, значить ще не спить. Мало-помалу абат почав дихати глибше. Весь будинок спав. Муре почекав ще з півгодини. Він прислухався дуже уважно, ніби хотів, щоб ці четверо людей поринули ще глибше в заціпеніння міцного сну. Повитий мороком будинок завмер. Тоді він підвівся і повільно зійшов перед покій, стиха бурмочучи. Марти немає, будинку немає, нічого немає. Муре відчинив двері в сад і пройшов у маленьку оранжерею. Акуратно розібравши сухі кущі буксів, він почав носити їх великими оберемками і накладати під дверима трушів і Фожа. Йому потрібне було яскраве світло. Він пішов у кухню, засвітив усі лампи і порозставляв їх на столах, на площадках сходів, у коридорах, потім попереносив решту буксів. Купа здіймалася вище дверей. Але несучи останній оберемок, Муре підвів очі і побачив вікна. Тоді він повернувся в оранжерею, забрав обрубки фруктових дерев і наклав великі купи під вікнами, лишаючи дуже спритно просвіти для повітря, щоб полум'я легше розгорілося. Багаття все ще здавалося йому замалим. «Нічого більше немає», – повторював він, – «хай нічого більше й не буде». Він щось згадав, спустився в льох і знову почав ходити туди й сюди. Тепер він виносив запас палива на зиму, вугілля, виноградні лози, дрова. Багаття під вікнами зростало. З кожним оберемком лоз, які він укладав дуже дбайливо, він відчував дедалі більше задоволення. Він розклав паливо і в кімнатах першого поверху. Лишив одну купу у передпокої, другу в кухні. Тоді поперевертав меблі, совуючи їх докупи. Він зробив все це за годину. Бігаючи з повними руками, без черевиків, він всюди побував. Все понакладав так спритно, що не впустив жодного поліна. Здавалось, він почав якесь нове життя, здобув якусь надзвичайну спритність рухів. Весь під владою своєї невідступної ідеї він виявляв надзвичайну силу і великий розум. Коли все було готово, він якусь мить тішився своїм витвором, ходив от купи до купи, милувався їх чотирикутною формою, обходив навколо кожної і легенько плескав у долоні з виглядом глибокого задоволення. Кілька грудок вугілля впало на сходах. Він збігав по віник і частенько позмітав чорний порох із східців. Він закінчив свій огляд, як дбайливий буржуа, який знає, що все повинно бути заздалегідь обмірковано і зроблено як слід. Потроху радість його збуджувала. Він пригинався додолу, бігав, рачкував, дихаючи все важче і звірячим гарчанням. Нарешті він узяв лозину і запалив купи, почавши з тих, що були на терасі, під вікнами. Одним стрибком він скочив у будинок, запалив купи в їдальні, у вітальні, в кухні, в передпокої. Потім почав перебігати з поверху на поверх, кидаючи рештки запаленої лози на купи, що загороджували двері трушів і Фожа. Він тремтів від люті, що з кожною хвилиною посилювалася, і від яскравого полум'я пожежі оскаженів остаточно.
Двома величезними стрибками він спустився вниз, крутнувся, як дзига, пірнаючи крізь густий дим, роздмухуючи багаття, кидаючи туди жмені розжареного вугілля. Побачивши, що полум'я доходить вже до стелі, він час від часу сідав на підлогу, реготав, плескаючи щосили в долоні. Тим часом будинок гуготів, як напхана дровами піч. Пожежа спалахнула в усіх кутках зразу з такою силою, що тріскалася підлога. Божевільний, крізь хвилі полум'я з опаленим волоссям, в почернілій одежі знову кинувся нагору. Він сів навпочепки на площадці третього поверху, спершись на кулаки, витягуючи шию і рикаючи по-звіриному. Він стеріг прохід, не відриваючи очей від дверей абата. «Овідію! Овідію!» – почувся несамовитий крик. В кінці коридора раптом розчинилися двері з кімнати пані Фожа, і полум'я, як буря, вдерлося в кімнату. Серед вогню з'явилася стара жінка. Простягши руки вперед, вона розсунула палаючу лозу, вискочила в коридор, ногами і руками розкидаючи головешки, що закривали двері в кімнату сина, якого вона розпачливо кликала. Божевільний ще більше зіщулився, очі його палали. Він жалібно скиглив. «Почекай мене, не стрибай у вікно!» – кричала вона, стукаючи в двері. Їй довелося висадити двері. Вони вже горіли і легко подалися. Вона з'явилася знову, тримаючи сина на руках. Абат ледве встиг надіти сутану. Він задихався від диму. «Слухай, Овідію, я понесу тебе», – сказала вона рішуче. «Тримайся за мої плечі, чіпляйся за волосся, коли почуватимеш, що падаєш. Не турбуйся, я донесу тебе». Вона взяла його собі на плечі, як дитину, і ця величезна мати, ця стара селянка, віддана до смерті, навіть не похитнулась під страшним тягарем непритомного великого тіла, що навалилось на неї. Вона гасила вугілля своїми босими ногами і прокладала собі дорогу, відштовхуючи рукою полум'я, щоб воно не обпалило її сина. Але в ту мить, коли вона почала спускатися вниз по сходах, божевільний, якого вона не бачила, стрибнув на абата Фожа і стяг його з її плечей. Його жалібне виття перейшло в дике гарчання. І на краю сходів з ним стався страшний припадок. Він бив священника, дряпав його, душив. «Марто! Марто!» – кричав він. І покотився разом з тілом абата по охоплених полум'ям східцях. А пані Фожа, вп'явшись зубами в його горло, пила його кров. П'яні труші згоріли, навіть не застогнавши. Спустошений і сплюндрований будинок завалився серед хмари іскор. Макар не застав лікаря Порк'є вдома. Лікар прийшов тільки о пів на першу. Всі були ще на ногах, один тільки Рогон не підводився з ліжка. Він казав, що всяке хвилювання вбиває його. Фелісіте, що нерухомо сиділа в головах у Марти, пішла на зустріч лікареві. «Ах, любий пане лікарю, ми так турбуємось», – прошепотіла вона. «Бідолашний не ворухнулася з цієї хвилини, як ми її поклали тут. Руки в неї вже холодні, я їх тримала в своїх, але не могла зігріти». Лікар Порк'є уважно подивився на Мартине обличчя, потім, навіть не оглядаючи її, постояв хвилину, прикусивши губу і розвів руками. «Моя люба пані Рогон», – сказав він, – «будьте мужньою». Фелісіте заридала. «Це кінець», – провадив лікар, притишуючи голос. «Я вже давно чекав цієї сумної розв'язки, мушу вам признатись тепер у цьому. У бідної пані Муре уражені обидві легені, і сухоти ускладнилися нервовою хворобою». Він сів, зберігаючи на устах свою усмішку добре вихованого лікаря, який лишається ввічливим навіть перед лицем смерті. «Не вдавайтеся в розпач, якщо не хочете захворіти самі, люба пані. Катастрофа була неминуча. Щодня якийсь випадок міг її прискорити. Сердечна пані Муре, мабуть, кашляла ще замолоду, правда? На мою думку, вона вже давно носила в собі зародок цієї хвороби. Останнім часом, особливо протягом 3 років, сухоти розвивалися з неймовірною швидкістю. А яка побожність! Який релігійний запал! Я був зворушений тим, як поволі вона згасала, наче свята. Нічого не вдієш. Шляхи Господні недовідомі. Наука часто буває безсила». Пані Ругон усе плакала. Він почав ласкаво її втішати, наполягав, щоб вона випила чашку липового чаю, який добре заспокоює нерви.
«Не мучте себе, благаю вас», – повторював він. «Я запевняю вас, що вона вже тепер не почуває болю. Вона спокійно засне зараз і прийде до пам'яті тільки в момент агонії. Я не покину вас. Я залишаюсь тут, хоч тепер усі мої зусилля були б марні. Я лишаюсь як друг, люба пані, як друг». І, готуючись просидіти всю ніч, він зручно вмостився у кріслі. Фелісіте потроху заспокоювалась. Коли лікар Порк'є дав їй зрозуміти, що Марті лишилося жити якихось кілька годин, їй спало на думку послати за Сержем у семінарію, яка містилася недалеко. Вона попросила Розу піти туди, але та спочатку відмовилась. «Ви його хочете вбити, нашого бідного хлопчика?» – сказала вона. «Це буде для нього тяжким ударом, коли його збудять вночі і поведуть до покійниці. Я не хочу бути його катом». Роза ще сердилася на хазяйку. Відколи вона довідалася, що Марта вмирає, вона все крутилася навколо ліжка, вкрай розлючена, шпурляючи чашки і пляшки з гарячою водою. «Ну що ж доброго в тому, що зробила пані?» – сказала вона. «Ніхто не винен у тому, що вона, з'їздивши до пана, умирає. А тепер усе піде шкереберть, і ми повинні всі плакати за нею». «Ні, я ні за що не хочу, щоб хлопчика змушували схоплюватись серед ночі». Проте вона таки пішла в семінарію. Лікар Порк'є вмостився біля каміна. Приплющивши очі, він і далі лагідно заспокоював пані Рогон. Легке хрипіння здіймало Мартині груди. Дядько Макар, що зник перед тим на цілі 2 години, тихо прочинив двері. «Звідки ви?» – спитала Фелісіте, одвівши його в куток. Він відповів, що одводив коня і двоколку у заїзд 3 голубів. Але в нього були такі очі і такий диявольський хитрий вигляд, що в неї прокинулась підозра. Вона забула, що вмирає її дочка, відчувши якесь шахрайство, що його повинна була розкрити. «Можна подумати, що ви десь когось підстерігали і висліджували», – сказала вона йому, помітивши, що в нього замащені болотом штани. «Ви щось від мене приховуєте, Макаре? Це недобре. Ми завжди були до вас прихильні». «Еж, прихильні», – пробурчав, усміхнувшись дядько. «Таке скажете. Рогон скнара. В справі з житнім полем він не довірився мені. Повівся зі мною, як з останнім шахраєм. А де ж він, Рогон? Він собі спить, йому й байдуже, що інші клопочуться про його родину». Усмішка, якою супроводились останні слова, дуже стривожила Фелісіте. Вона пильно подивилась на нього. «Який же це клопіт був у вас через його родину?» – сказала вона. «Може, ви докорятимете мені, що привезли бідолашну Марту з тюлета?» «Повторюю вам, все це дуже підозріло. Я питала Розу. Виявляється, що ви одразу хотіли їхати прямо сюди. Я дивуюся також, чому ви не постукали дужче на вулиці Балант. Вам би, напевне, відчинили. Хоч, звичайно, я рада, що моя люба дочка у мене. Принаймні, вона помре серед своїх, навколо неї будуть друзі». Дядько дуже здивувався і з неспокійним виглядом перебив її. «Я гадав, що ви в найкращих стосунках з абатом Фожа». Вона не відповіла, підійшла до Марти, яка дихала дедалі важче. Повернувшись назад, вона побачила, що Макар трохи підняв завіску і протирає рукою шибку, вдивляючись у нічну темряву. «Не від'їздіть завтра, не поговоривши зі мною», – сказала вона йому. «Я хочу з'ясувати все це». «Гаразд», – відповів він, – «дуже важко вам догодити. То ви любите людину, то ви більше її не любите». «Та мені однаковісінько, я йду собі своєю дорогою, помаленьку». Видно, Макар був прикро вражений тим, що Рогони не дуже приятелюють за батом Фожа. Він тарабанив пальцями по шибці, все вдивляючись у чорну ніч. Раптом на небі спалахнула червона заграва. «Що це?» – спитала Фелісіте. Макар відчинив вікно і подивився. «Здається, пожежа», – промовив він спокійно, – «горить за супрефектурою». На площі почувся шум. Вбіг розгублений слуга і сказав, що горить будинок паниної дочки. Кажуть, що бачили зятя пані Рогон, того самого, що посадили в будинок для божевільних. Він ходив по садку з запаленою виноградною лозою. Найгірше те, що немає надії врятувати пожильців. Фелісіте швидко обернулась і на хвилинку замислилася, втупивши очі в Макара. Нарешті вона все зрозуміла. «Ви обіцяли нам, що сидітимете спокійно», – пошепки сказала вона йому. «Коли ми оселимо вас у вашому маленькому будиночку в тюлеті, вам нічого не бракує. Ви живете там, наче справжній рантьє. Як вам не соромно? Скільки вам заплатив абат Феніль за те, щоб ви випустили Франсуа?»
Він розсердився, але Солісі те змусила його замовкнути. Здавалось, вона більше була занепокоєна наслідками цієї справи, ніж обурена самим злочином. «А який буде жахливий скандал, якщо про це дізнаються?» – говорила вона далі. «Чи ми вам у чого-небудь відмовляли? Ми ще побалакаємо завтра, поміркуємо про життя, про житнє поле, яким ви нам протуркали вуха. Якщо Рогон довідається про це, він помре з горя». Дядько не міг стримати усмішку. Він виправдувався, присягався, що нічого не знає, ні до чого не причетний, а тим часом заграва все яскравіше освітлювала небо. Коли лікар Порк'є зійшов униз, Макар пішов і собі, вдаючи щире зацікавлення. «Піду подивлюсь», – кинув він, виходячи. Перший підняв тривогу Пекер де Соле. У субпрефектурі ввечері були гості. Він лягав спати десь коло першої години ночі, коли помітив якийсь дивний червоний відблиск на стелі своєї кімнати. Підійшовши до вікна, він страшенно здивувався, побачивши, що в саду Муре горить великий вогонь, і якась постать, що її він спочатку не впізнав, танцює серед диму, вимахуючи запаленою виноградною лозою. Майже в ту саму хвилину полум'я вихопилося з усіх вікон першого поверху. Супрефект похапцем надів штани, покликав слугу і послав воротаря викликати пожежників і поліцію. Але перш ніж піти на місце нещастя, він закінчив свій туалет і пригладив перед дзеркалом вуса. Він перший прийшов на вулицю Баланд. Вона була зовсім безлюдна, двоє котів перебігли йому дорогу. «Вони засмажаться там, як котлети», – подумав пан Пекер де Соле, здивований з того, що такий спокій панує в будинку з боку вулиці, де ще не видно було полум'я. Він сильно постукав, але не почув нічого, крім гуготіння пожежі на сходах. Тоді він постукав у двері пана Растуаля. Там чулися пронизливі зойки, тупотіння ніг, гуркіт дверей, приглушені вигуки. «Аврелія, накинь собі щось на плечі», – почувся голос голови суду. Пан Растуаль вибіг на тротуар, за ним пані Растуаль і молодша панночка, яка ще не вийшла заміж. Поспішаючи, Аврелія накинула на плечі батькове пальто, з-під нього видно було її голі руки. Вона почервоніла, як мак, побачивши пана Пекера де Соле. «Яке страшне нещастя!» – белькотав голова суду. «Все згорить! Стіна моєї кімнати вже гаряча. Власне кажучи, обидва будинки становлять одне ціле. Ах, пане супрефект, я навіть не встиг зняти настінний годинник. Треба організувати допомогу. Не можна ж допустити, щоб за кілька годин згоріло все твоє майно». Пані Растуаль, напіводягнена, в самому пеньюарі оплакувала меблі своєї вітальні, які вона нещодавно наново оббила. В цей час у вікнах з'явилися дехто з сусідів. Голова суду покликав їх, і вони почали виносити меблі з його будинку. Особливо турбувався він про настінний годинник, який поставив на протилежному тротуарі. Коли винесли з вітальні крісла, він посадовив дружину і дочку, а супрефект лишився коло них, щоб їх заспокоювати. «Будьте спокійні, пані», – казав він, – «пожежники зараз приїдуть і швидко погасять вогонь. Я певен, що ваш будинок буде врятовано». У будинку Муре почали тріскатися шибки. Полум'я шугонуло з вікон на другому поверсі. Вулиця освітилася яскравим світлом, було видно, як у день. Вдалині з площі супрефектури чути було барабан, що бив на сполох. Прибігли люди і поставали цепом, але не вистачало відер, а помпи досі не привезли. Серед загального сум'яття пан Пекер де Соле, не відходячи від растуалів, голосно наказував: «Лишіть вільний прохід, цеп у цьому місці надто щільний, станьте на відстані 2 футів один від одного». Потім, звертаючись до Аврелії, він провадив лагідним голосом: «Я дуже здивований, що досі немає помпи. Це нова помпа, сьогодні вона працюватиме вперше. Адже я негайно послав воротаря, він повинен був зайти і в поліцію». Першими прибули жандарми. Вони стримували цікавих, бо натовп дедалі зростав, незважаючи на пізній час. Супрефект сам особисто виправляв цеп, який порушувало кілька жартунів, що прибігли з передмістя. Маленький дзвін церкви святого Сатюрнена бив на сполох, оглушуючи всіх своїм надтріснутим дзвоном. Другий барабан ще протяжніше бив у кінці вулиці з боку бульвару. Нарешті із страшним гуркотом і брязкотом прибула помпа. Натовп розступився.
захекавшись, прибігло 15 пласанських пожежників. Але, незважаючи на втручання пана Пекера де Соле, ще четверть години пішло на те, щоб встановити помпу. «Я ж кажу вам, що поршень не працює», – кричав сердито брандмейстер супрефектові, який запевняв, що гайки загвинчено надто міцно. Коли нарешті показався струмінь води, натовп полегшено зітхнув. Будинок палав тепер знизу доверху, як величезний смолоскип. Вода з сичанням вривалася в це велетенське вогнище, полум'я, розриваючись на жовті смуги, шугало все вище і вище. Пожежники видерлися на дах будинку голови суду і кирками розбивали черепицю, щоб дати вихід вогню. «Пропав будинок», – пробурмотів Макар, що, заклавши руки в кишені, спокійно стояв на другому боці вулиці і з цікавістю стежив, як розгоряється пожежа. Там, на краю канавки, утворився просто небо справжній салон. Наче для того, щоб зручніше було милуватися цим видовищем, крісла були поставлені півколом. Прийшла і пані де Кондамен з чоловіком. Вони тільки-но повернулися із супрефектури, як почули, що дзвін б'є на сполох. Прибігли де Бурде, Мафр, лікар-порт'є, де Лангар, в супроводі кількох членів муніципальної ради. Всі оточили бідолашних растуалів, заспокоювали їх, висловлювали співчуття. Кінець кінцем усі вмостились у крісла і почалася розмова. Тим часом, як за 10 кроків од них, важко пихкала помпа і тріщали палаючі балки. «Ти не забув взяти мого годинника, друже мій?» – спитала пані Растуаль. «Він лежав на каміні разом з ланцюжком». «Так, так, він у мене в кишені», – відповів голова суду, хитаючись від хвилювання. Обличчя в нього розпухло. «Я забрав також столове срібло. Я б усе взяв, та пожежники не дозволяють, кажуть, що це смішно». Пан Пекер де Соле був, як завжди, спокійний і послужливий. «Запевняю вас, що вашому будинку не загрожує ніяка небезпека», – казав він. «Вихід вогню дано. Ви можете піти покласти ваше срібло в їдальні». Але пан Растуаль не хотів розлучатися зі своїм сріблом, яке він тримав під фахою, загорнуте в газету. «Всі двері розчинені», – пробурмотів він. «В будинку повно чужих людей. Вони зробили в моєму даху діру, і мені не дешево коштуватиме залатати її». Пані де Кондамен розпитувала супрефекта. «Ах, але це жахливо!» – крикнула вона. «Я гадала, що пожильці встигли врятуватися, і нічого не відомо про абата Фожа». «Я сам йому стукав», – сказав пан Пекер де Соле. «Ніхто не відповів. Коли прибули пожежники, я звелів висадити двері, наказав підставити драбини до вікон. Все було марно. Один з наших сміливих жандармів наважився війти у передпокій, але мало не задихнувся від диму». «То виходить, абат Фожа, яка жахлива смерть», – сказала, здригаючись, красуня Октавія. Всі пани й дами перезирнулись. В мерехтливому відсвіті пожежі вони здавалися дуже блідими. Лікар Порк'є пояснив, що смерть від вогню, можливо, й не така болісна, як то собі уявляють. «Вогонь охоплює людину відразу», – закінчив він. «Напевне, це справа кількох секунд, звичайно, залежно від сили вогню». Пан де Кондамен рахував на пальцях. «Якщо пані Муре у своїх батьків, як кажуть, то лишається все-таки четверо, а бат Фожа, його мати, сестра і зять. Нічого собі». В цю мить пані Растуаль нахилилася до вуха свого чоловіка. «Дай мені мій годинник», – прошепотіла вона. «Я турбуюся за нього. Ти весь час крутишся, ще сядеш на нього». Хтось крикнув, що іскри летять у бік супрефектури. Пан Пекер де Соле попросив пробачити йому і кинувся туди, щоб відвернути цю нову небезпеку. Тим часом пан де Лангр зажадав, щоб зробили ще останню спробу врятувати жертви. Брандмейстер грубо запропонував йому самому полізти по драбині, якщо він вважає, що це можливо. Він запевняв, що ніколи в житті не бачив такої пожежі. Мабуть, сам диявол запалив цей будинок, що загорівся, як оберемок хмизу, одразу з усіх чотирьох боків. Мер у супроводі кількох добровольців обійшов будинок через тупик Шевільйот. Він сподівався, що з боку саду можна буде війти в дім. «Це було б дуже гарно, якби не було таким сумним», – зауважила, трохи заспокоївшись, пані де Кондамен. Справді, пожежа була чарівним видовищем. Ракети іскор злітали вгору в широких смугах блакитного полум'я. Замість вікон зяяли ясно-червоні отвори.
Дим повільно линув угору величезною фіолетовою хмарою, нагадуючи дим бенгальських вогнів під час феєрверків. Пани і дами, зручно вмостившись у кріслах, спиралися на спинки, випростовувалися, дивилися вгору. Западала мовчанка, яку часом порушувало чиєсь зауваження. Раптом величезний вогненний стовп знявся вгору. Вдалині у мерехтливому світлі заграви виступили голови, почувся гомін натовпу, шум води, що лилася без перестану. А за 10 кроків від глядачів рівномірно працювала пожежна помпа, випльовуючи воду своєї обідреної металевої пащі. «Подивіться на третє вікно на третьому поверсі!» Раптом у захваті вигукнув пан Мафр. «Ліворуч добре видно ліжко, охоплене вогнем. Жовті завіски палають, як папір». Пан Пекер де Соле прибіг підтюпцем, щоб заспокоїти всю компанію. То була фальшива тривога. «Вітер справді відносить іскри в бік супрефектури», – сказав він, – «але вони гаснуть у повітрі. Ніякої небезпеки немає, вогонь пощастило зупинити». «А чи відомо, – спитала пані де Кондемен, – з чого почалася пожежа?» Пан де Бурде запевняв, що бачив, як густий дим повалив з кухні. Пан Мафр, навпаки, казав, що полум'я спочатку спалахнуло в одній з кімнат другого поверху. Супрефект хитав головою з обережністю, яка личить офіційній особі, і нарешті сказав півголосом: «Я гадаю, що будинок підпалено. Я вже наказав провести розслідування». І розповів, що бачив чоловіка, який підпалював будинок виноградною лозою. «Так, я теж його бачила», – перебила його Аврелія Растуаль. «Це був пан Муре». Всі страшенно здивувались. Це здавалося неймовірним. Пан Муре втік з Тюлета і спалив свій будинок. Яка жахлива драма! Аврелію засипали питаннями. Вона почервоніла під суворим поглядом матері. Молодій дівчині не годиться простоювати ночі коло вікна. «Запевняю вас, я добре впізнала пана Муре», – сказала вона далі. «Я не спала і підвелась, побачивши яскраве світло. Пан Муре танцював серед вогню». Нарешті сказав своє слово супрефект. «Панна Аврелія не помиляється. Тепер я пригадую і впізнаю цього нещасного. Він був такий страшний, що я зовсім розгубився, хоч його обличчя й здалося мені знайомим. Прошу пробачити мені, але це дуже важливо. Я мушу зробити деякі розпорядження». Він знову пішов, а всі присутні почали обговорювати цю жахливу подію. Домовласник спалив своїх пожильців. Пан де Бурде обурювався порядками в будинках для божевільних. Там зовсім немає належного нагляду. Правду кажучи, пан де Бурде боявся, що в полум'ї пожежі згоріла префектура, яку йому обіцяв абат Фожа. «Божевільні дуже злопам'ятні», – простодушно зауважив пан де Кондамен. Ці слова збентежили всіх. Розмова враз припинилася, дами здригнулися, а чоловіки обмінялися багатозначними поглядами. Охоплений полум'ям будинок став ще цікавішим, коли товариство довідалось, чия рука підпалила його. Мружачись від солодкого хвилювання, всі дивились на вогнище і думали про драму, яка там розігралася. «Якщо Муре там, то це виходить 5, сказав пан де Кондамен, але дами звеліли йому замовкнути, кажучи, що він жахлива людина. Від самого початку пожежі подружжя Палок дивилось на неї, спершись на підвіконня в їдальні, саме над імпровізованим салоном на тротуарі. Нарешті дружина мирового судді зійшла вниз і люб'язно запросила до себе дружину і дочку Растуаля, а також решту присутніх. «З наших вікон чудово видно, запевняю вас», – сказала вона. Дами відмовлялись, але вона наполягала: «Ви ж застудитесь, ніч дуже холодна». Пані де Кондемен сміхнулась і виставила з-під спідниці свої маленькі ніжки. «Нам зовсім не холодно», – відповіла вона. «У мене ноги просто гарячі, мені дуже добре. А вам хіба холодно, панна Аврелія?» «Мені дуже жарко», – запевняла Аврелія. «Можна подумати, що тепер літо. Вогонь чудово гріє». Всі заявили, що їм дуже добре, і пані Палок вирішила теж лишитися тут і сіла в крісло. Пан Мафр тільки-но пішов. Він побачив у натовпі двох своїх синів у товаристві Гільйома Пор'є. Вони всі троє прибігли без краваток, з якогось клубка розпусти.
біля міського валу подивитися на пожежу. Мировий суддя, який був певен, що замкнув хлопців на ключ в їхній кімнаті, повів їх за вуха додому. «Чи не піти вже нам спати?» – сказав пан де Бурде, який дедалі більше хмурнішав. В цей час знову з'явився невтомний Пекер де Соле, що не забував про дам, незважаючи на весь клопіт, який випав на його долю. Він хутко пішов на зустріч панові де Лангру, який повертався з тупика Шавільйот. Вони почали розмовляти пошепки. Очевидно, мер бачив там якусь жахливу сцену. Він провів рукою по обличчю, наче хотів прогнати якесь страшне видовище, що переслідувало його. Дами чули тільки, як він прошепотів. «Ми прибули надто пізно. Це жахливо, жахливо!» Він не захотів відповідати ні на які запитання. «Тільки Бурде і де Лангр, жаліють абата», – сказав пан де Кондамен на вухо пані Палок. «У них були справи з ним», – спокійно відповідала та. «Подивіться на абата Бурета, той справді щиро побивається». Абат Бурет, який стояв у цепу, плакав гіркими сльозами. Бідолаха не хотів слухати ніяких слів потіхи. Він ні за що не погоджувався сісти в крісло. Все стояв і затуманеними очима дивився, як догоряють останні балки. Бачили також і абата Сюрена, але він швидко зник, послухавши в натовпі, що говорять про подію. «Ходімо спати», – повторив де Бурде. «Це безглуздо кінець кінцем сидіти тут». Всі підвелися. Вирішили, що пан Растуаль своєю дружиною і дочкою переночують у подружжя Палок. Пані де Кондамен легкими рухами розправляла свою спідницю, що трохи пом'ялася. Відсунули крісла, хвилину постояли, кажучи одне одному, на добраніч. Помпа ще гуділа, вогонь пригасав, огортаючись клубами чорного диму. Чути було тільки кроки натовпу, що потроху розходився, та удари сокири пожежника, який рубав зруб. «Кінець», – подумав Макар, що все ще стояв на другому боці вулиці. Проте він постояв ще з хвилину, прислухаючись до останніх слів, якими півголосом обмінявся пан де Кондамен з пані Палок. «Ну що ж», – сказала дружина судді, – «ніхто за ними не плакатиме. Крім цього, Бевзя Бурета, він став просто нестерпним. Ми всі були його рабами. Монсеньор єпіскоп, мабуть, тепер сміється. Нарешті Пласан визволився». «А ругони», – зауважив пан де Кондамен, – «вони, напевно, в захваті». «Ще пак! Ругони тепер на сьомому небі. Їм у спадок дістається завойоване абатом. Знаєте, вони дорого заплатили б тому, хто наважився підпалити цей будинок». Макар пішов незадоволений. Він боявся, що його пошили в дурні. Радість ругонів його пригнічувала. «Ругони – шахраї. Вони завжди ведуть подвійну гру і кінець кінцем неодмінно обдурять вас». Переходячи площу супрефектури, він присягався, що ніколи не робитиме так, як на цей раз, наосліп. Піднімаючись нагору до кімнати, де вмирала Марта, він побачив на сходах Розу. Почервонівши від люті, вона пробурмотіла: «Ні, я ні за що не лишуся більше в тій кімнаті, я не хочу бачити таких речей. Хай здохне без мене, хай здохне як собака. Я її більше не люблю. Я не люблю нікого. Послати по хлопчика, щоб він був присутній при цьому. І я погодилась. Ніколи в житті не прощу собі цього. Він був блідий, як його сорочка, херовимчик. Мені довелося нести його сюди від семінарії. Я думала, він Богові душу віддасть по дорозі. Так він плакав. Який жаль. І тепер він там цілує її. У мене аж мороз поза шкірою йде. Я хотіла б, щоб весь будинок впав на нас, щоб це зразу скінчилося. Я залізу в якусь діру, житиму зовсім сама, не хочу нікого бачити, нікого, нікого. Усе життя створене так, щоб тільки плакати і гніватись». Макар війшов у кімнату. Пані Ругон впала навколішки, затуливши обличчя руками. Серж стояв коло ліжка, сльози лилися по його щоках, він підтримував голову вмираючої. Вона все ще не приходила до пам'яті. Останні відблиски пожежі осявали кімнату червоним світлом. Марта здригнулась у предсмертній гикавці. Розплющивши очі, вона здивовано озирнулась навколо і трохи підвелася на ліжку. Побачивши в світлі червоної заграви Сержеву сутану, вона з виразом невимовного жаху згорнула руки і вмерла. Кінець озвученої книги.
Запис проведено в Республіканському будинку звукозапису та друку Українського товариства сліпих. Читала Галина Долгозвяга. Звукорежисер Тетяна Власюк. Київ, 1997 рік.